5. Літа 3213 місяця 2-го дня 2-го. Ярд, Синя гора. Драрти прийшли в Ярд приблизно 170 тисяч років тому. Точної дати ніхто давно не пам'ятав. Як тоді вони заснували, так і зараз існує три онтондри Драртів. Всі інші державні утворення можуть бути лише васальними, ніяк інакше. А все завдяки цікавій витівці Хіадда, напівбога покровителя вусатих родів. Саме в той час, коли Драрти з'явилися в цьому світі, він подарував їм три надзвичайно могутніх артефакти – вироби його рук – корони. Тому лише той, чию голову покриває така корона, є Схелудром, великим батьком. Узурпатори ж не можуть взяти її до рук. Так історично склалося, що два онтодри стали могутніми і сильними, з численним населенням. Третє ж постійно зазнавало неприємностей. Зараз воно розташувалося у Синій горі. Горі тільки за назвою, бо мала менше 300 зростів у висоту. Кількість членів роду не досягала і 400. Причому за 50 завжди відсутні – посли, купці, мандрівники. Сьогодні у великій батьковій залі засідала рада старших, у якій беруть участь Схелудр, його племінник, спадкоємець корони та всі Айдрекгеди, разом менше 20. Сказати про батькову залу, що вона вражає, це нічого не сказати. 350 кроків у довжину, сотня у ширину, 20 зростів у висоту. Це центральне церемоніальне приміщення займало вершечок гори. Колись тут пролягала ущелина, її збільшили углиб, ушир та уздовж, не торкаючи поверхні гори. Тож доробляти склепіння виявилося не так складно. Подекуди граніт стін і стелі переривали затемнені вітражі, які створювали сутінки в залі. Ідеально відшліфований камінь, долівки, товстелезні колони, трон, гранітний куб знаходився в одному кінці зали, брама – в другому. Біля трону стояв круглий стіл. Величезна поверхня з дубових балок на гранітних кубах. Одесно. Одесно по праву руку. Одесно від Схелудра сидів наймудріший Айдрекгед, по ліву руку – племінник. Айдрекгед – друга особа в роді. Ця посада дається найстарішому Айдрекгеду. Відіграє досить значну роль, має владу дійсно. Так запроваджено, щоб не розвивалась пиха у майбутнього монарха. Під кожним драртом знаходились гранітні табурети. Сидіти незручно, але так це і задумувалось. Не відволікайся на комфортне сидіння і не засинай. Навіть під задом правителя не лежала м'яка подушка. Для відпочинку було багато інших світлиць. Тут же тільки питання роду та онтодру. Монах звівся на ноги і почав подячну молитву. Всі повторювали за ним. Тільки Схелудр та Айдрекгеди можуть вести службу Божу. Окремого кліру роди драртів не мають. Сів. Кепські справи! Важко лунав дуже низький голос, ще важчий погляд сірих очей пронизував членів роду. Як ми вже 5 днів тому обговорювали, виникли підозри, що на захід від нас укорінився якийсь демон. Кількох із нашого роду по звірячому принесено в жертву, як ми зрозуміли з трупів. Ми спрямували туди загін з 60 наших воїнів, а це ледь не вся наша армія. Ви вирішили, що я у похід не йду. Вчора я втратив зв'язок з нашими воїнами. Драк зітхнув. Я очікую найгіршого. Схелудр сидів невеселим, густі брови насуплені. Навіть серед інших воїнів він виділявся шириною плечей, чого не можна сказати про його зріст, який нараховував рівно 3,5 ліктя. Широкі сиві вуса до колін аж сяяли силою. В суспільстві драртів вагомо значення надавали крові та народженню. Одночасно існувала детермінована кількість айдрекгедів, останнім словом щодо надання цього титулу володів правитель. Але ще існувало багато звичаїв, серед них такі – це має бути драрт, не молодший 350 років,
Зазвичай кандидата вказував попередник перед смертю, і основне – він має бути мудрим, користуватися авторитетом і повагою. Політична опозиція у родах Драртів існує тільки у вигляді груп впливу, оскільки кінцевою метою будь-якої опозиції є прихід до влади, а про який прихід можна казати, якщо правитель одразу після коронації призначає наступника, яким обов'язково має бути найдостойніший Драр, разом з тим в ньому повинно текти чимало крові з хелудра. З останнім зазвичай проблем не виникало, родичів знаходилось завжди багато. Існувала одна цікава і надзвичайно розумна дрібниця. Після смерті монарха його корона перетворювалася на камінь і ставала частиною Онтондру. Якщо смерть траплялася не в рідних стінах, вона телепортувалася в батькову залу. Взяти корону в руки міг тільки спадкоємець і ніхто крім нього. Але якщо він причетний до смерті свого попередника, не бути йому схелудром. В такому разі корона, гора і Онтондр самі обирали наступного правителя. Групи ж впливу успішно діяли в політичному просторі, вирішуючи основні питання роду. Взагалі середній вік Драрта складає 600 років, і ті, хто володіє містичними здібностями, живуть більше 8-9 сотень. Схелудру виповнилося 480, його спадкоємцю трохи більше 200 років. Всі, хто сидів за столом, мали широчезні плечі, гори м'язів під шкірою, доглянуті вуса до пояса. Носити вуса мали всі дорослі Драрти. До 30 років, вік повноліття, вони голилися, після лише підрівнювали. Волосся на обличчі у них росло тільки на верхній губі та щоках. Повільно, зате таке, що заздрили всі. Схелудр міг носити таку бороду, як схоче, тобто чим довше, тим краще. А й дрекгеди могли відрощувати до пояса. Звичайні драрти – до середини живота. Тому я вирішив сам піти у похід, взявши з собою 1,5 дюжини воїнів, половина з яких будуть характерники, заявив монарх. Одразу вітром знявся гучний гомін. Цієї миті Браст, племінник Схелудра, нахилився до дядька і щось йому прошепотів. Той подивився на нього з попиляючим поглядом і незадоволено мовив. «Іди, тільки щоб за мить повернувся!» Той подякував, поклонився і пішов до близького кінця зали, де трохи пройти коридором і буде кімната з кількома зробленими дірками в підлозі. Він терпів довго, скільки міг, але... Вчора він святкував надання титулу Айдрекгеда своєму другу, а там подавали хороший ель, і безумовно однією діжкою не обмежилось. Якби Схелудр знав, яким будуть наслідки цього дозволу, він би не тільки з великою радістю відпустив свого спадкоємця, а й наказав йому піти у латрину. А поки він із невеликим роздратуванням, поєднаним із повагою, слухав наймудрішого Айдрекгеда, старезного характерника, якому Бог відміряв більше 800 літ. Той важко звівся на ноги. Слова його повільно і розмірено, мов краплі води, які дають вологу і прохолоду, падали додолу, несучи мудрість. «Великий батько, дозвольте мені сказати старому вірному члену роду!» Дочекався шанобливого кивка голови, увінченої короною, і тихо повів далі. «Служив я ще вашому славному батьку і пам'ятаю діда вашого, тож ви мені, мов син, кажу це з великою відданістю і любов'ю». Декого не надто розумного така занадто повільна мова могла дратувати, але не тих, хто тут зібрався. Вони знали, що і старість, і мудрість треба шанувати, а якщо вони поєднані, то тим більше. «Великий батько, от що я вам повім! Не варто вам самому ходити в похід, не варто!» Суховатий кашель перебив його. Колючий погляд вибився з-під пригустих, кущистих сивих брів. «Є небезпека, що наш Онтодр буде атаковано супостатами. Повірте, це не виключено. А якщо вас тут не буде, в цей нелегкий для нас час, разом з нами, вашою сім'єю, то важко нам буде, ой важко. Без вас нам не захиститись. Скрутні часи для нашої землі
Настали, мало нас. Старий віддихався, але ніхто нічого не почав казати, бо бачить, що дід буде вести далі. Проте відаю я, що робити треба щось, тому пропоную спрямувати дозорців на захід. Хай подивляться, що трапилось, що сталося, і розкажуть, а потім ми щось та вирішимо. Подальших слів Браз не чув, оскільки полишив тронну залу. Серед інших драртів він виділявся і зростом, і шириною плечей. Останнім він удався в дядька. Все його тіло поросло пагорбами м'язів. Недарма ж драрти поступаються силою тільки вогтам та вірлінгам. Шкіра огрубіла, покрита численними мозолями. У їхніх суспільствах важку працю любили і поважали. В першу чергу ремесла, також розведення худоби. А от порпання в землі зневажали і намагалися тримати якомога далі від себе. Кози, вівці, бджоли та ліс давали достатньо їжі. В разі ж потреби можна завжди купити. Інші велари охоче купували оброблені драртами дари земних та гірських глибин. Свою ж зброю та механізми вусаті майстри майже нікому не продавали, зберігаючи таємниці. Наради важку зброю брати не радили нікому, крім Схелудра та наймудрішого Айдреггеда, які при собі мали сокири. У інших кинджали, але лати одягали обов'язково, правда, не всі, а тільки адгетти. Два широких вуса бразда, що росли аж до пояса, затуляли більшу частину нагрудника з прекрасної сірої сталі. Він семиразовий старішина сокири Ітакарда, був третім за силою воїном Онтондру після наймудрішого Айдреггеда, який став чемпіоном батькового турніру 11 разів, і самого Схелудра, який до своєї інтронізації встиг здобути цей титул 9 разів. Турнір цей проводився один раз на 7 років. Використовувалися тільки дві зброї – важкі дволезові сокири і таркди. Переможцю давали титул старійшини. Хоча давно вже ніхто не проводив справжнього поєдинку з двома найкращими характерниками. Незважаючи на свій не надто важкий вік – 220 років, Браз доволі пристойно володів оталом. Він поводився не завжди серйозно. Точніше сказати, до життя він ставився легко, просто і невимушено, але у важливих ситуаціях виказував відповідальність. На нього можна було покластися. З доброго обличчя дивилися середнього розміру блакитно-сірі очі, хвилясте волосся і вуса каштанового кольору. Стан характерника, коли він повернувся до батькової зали, описати важко. Браст був відсутнім зовсім недовго. Він ніколи не думав, що за такий малий проміжок часу може статися так багато. Батьків він втратив, коли йому не виповнилося і 30 років. Єдиним живим представником сім'ї залишився дядько Схелудр. Так трапилося, що 4 з 6 характерників Онтондру ставились до нього як до сина. Браст, як і його дядько, не одружувався. Очі одразу з усієї картини вихопили одне – кам'яну корону, яка приросла до підлоги поряд зі столом. Все миттєво стало зрозуміло. Всі близькі і дорогі істоти мертві. Гірка порожнеча вибухнула, звела, заповнила все єство Бразда. Потім помітив кілька тіл в латах сірого кольору. На автоматизмі перевірив, чи живі. Безумовно, ні. Думка про те, що можна зараз самому стати Схелудром, у нього не з'явилось. Одного Богу відомо, скільки часу він отак простояв, мов статуя, прибита до долівки. Розум його ніби випав у іншу реальність, живучи абсолютно відокремлено від тіла, яке в результаті залишилося цілком безконтрольним і не рухалось. З цього стану його вивела іхцька говірка, яку Браст знав лише поверхово, тому зрозумів лише одне – ще один. Щось подібне викрикнув один із іхтів, вказуючи немитим пальцем з погризаним і брудним нігтем на драрта. Звідки тут взялося стільки чужинців, і чому раніше він їх не помітив? На це складне питання відповіді не існувало. Крім диких кочівників, Браст помітив якісь надто тонкі, мов палки,
фігури в коричневих плащах з глибокими каптурами. Чатаради? Ніби не схоже. Але найбільше болю приніс вигляд палаючої фігури вогняного демона, зростом більше 8 ліктів. Ставало зрозумілим і ясним, яким чином так швидко полягли найкращі воїни Онтондру разом із самим Схелудром. Тільки зовсім незрозумілим лишалося, як змогла ця армія непоміченою пробратися в саме серце обителі роду. Чому ні Схелудр, ні маги нічого не відчули? Знову і знову відповіді нема. Бразду спала думка, що ці іхти мають бути поганинами. Взагалі серед цієї форми життя існувало дві конфесійні групи – монотеїсти та язичники, розподіл на які зумовлюється не належністю до певних соціальних груп, а за критерієм просвіченості. До першої малочисленної належать в основному шамани, характерники і всі ті, хто наділений знаннями. Абсолютна більшість віддавали перевагу другому. Раніше ті, хто поклонявся Богу, змушені були шукати собі релігію серед інших рас. В основному у вогтів, проте навіть і у улантів. Але після приходу пророка Майорана 3200 років тому, вони впродовж досить короткого часу прийняли принесену ним віру, яка вважається більше людською. З цим, правда, вони не погоджуються на відріз і відстоюють іхтське походження своєї релігії. Цікавим та дивним є той факт, що ці групи співіснують зовсім мирно. Всі дивувалися з цього, знаючи войовничий і нетерпеливий менталітет іхтів. Його, проте, врівноважувала волелюбність та повага до приватного життя, а також цілком природне почуття страху. Володарів містичних здібностей бояться і потребують заразом, а серед них майже всі поклоняються Майорану. Серед язичників розповсюдилася величезна кількість вір, більшість яких вигадали самі іхти. Поклонялися і богам, і напівбогам, і демонам, і предкам, і духам. Ті, хто прийшов сюди, напевне були б поганами, оскільки монотеїсти ніколи б не співпрацювали з диявольськими силами, а в тому, що вони прийшли сюди разом, сумнівати не доводилось. Одна з ходючих фігур, не маючи достатньо часу, метнула невеликий згусток полум'я зі значної відстані. Якщо хтось гадає, що від бойової магії можна якось ухилитися, мов від метального кинджала, то й глибоко помиляється. Всі, хто мав сміливість так думати, уже давно лежать в землі спалені чи заморожені. По-перше, більшість заклять пересуваються занадто швидко, а по-друге, чари накладаються на певну істоту, предмет чи групу. І якщо ціль сховається, то її неодмінно знайдуть. Єдиний захист проти магії – це тільки магія. Дабум! Тільки й зміг проректи Драрт, виставляючи вперед руки і ставлячи на них щит проти вогняних чарів. Згусток луснув, дихнувши жаром. І після цього події зірвалися, мов спущені з ланцюгів пси, і помчали вперед. Браст розвернувся і зник в тунелі. Він біг так швидко, як міг, відчуваючи потилицею далеку погоню. І ще якоїсь миті його свідомості, мов доторком пера, мигцем торкнуло розуміння. Здалося, десь з протилежного боку батькової зали залишилися ще живі драрти. Але це враження вселило лише надію, невпевненість, бо воно могло бути і хибним. Тому характерник викинув це з голови, бо все одно допомогти нічим не міг. А зайві думки заважають тверезому мисленню, без якого йому не врятуватись. Він потроху намагався сканувати те, що відбувалося у нього за спиною, щоб не пропустити щось важливе. Погоня знаходиться далеченько. Але що це? Погане відчуття змусило його озирнутися. І саме вчасно. За ним бігло кілька десятків маленьких ракоподібних потвор розміром з невеликого кота. Найпруткіша істота виривалась вперед і стрибнула саме в той момент, коли на неї впав погляд воїна. Браст не розгубився. З розмаху вдарив її важким кулаком у шкіряній рукавиці. Хітинове тіло зламало, пом'якло і відкинуло. Все єство Драрта панікувало.
Навіть якби мав при собі зброю, шансів малувато. Накинуться всі разом, повалять і з'їдять. З яких глибин їх викликала демонська магія, одному Богу відомо. Висока хвиля жаху поглинула всього Бразда, але розум залишився ясним. Драрт вже знав, як слід чинити. Кількома стрибками він відірвався від потвор на пару десятків кроків, скинув рукавицю з шульги і приклав долоню до долівки. Прошепотів кілька слів. Одна кам'яна підлога розмножилася вдві. Також кам'яні, тільки навпрозорі, напівпрозорі, примарні. Верхня поповзла вгору, нижня донизу. Не обов'язково мати видатний інтелект, щоб зрозуміти. Браст стояв на верхній долівці. Коричневі істоти зав'язли у нижній. Відстань між підлогами досягла ліктя. Тоді воїн раптово присів і стукнув правим кулаком в камінь. З негучним клацанням підлоги воз'єднались. Переможець гмикнув, подивившись на поламані хітинові панцирі, та попрямував далі. 6. Літа 3212-го, місяця 13-го, дня 11-го. Ранок. Зачарований ліс. Ніяк не хотілося покидати таку мирну і приємну обитель вічного покою, де ні про що не треба ні турбуватися, ні думати чи діяти. Але довелося. Повернення з солодкої нереальності в страшну реальність виявилось рідкісно болючим. Це слабке тіло все тільки погіршувало. Занадто яскраве сонячне світло пізнього ранку кинджалами вбивці різало очі. Голова плавала в тумані, мов пуста просмолена діжа в морі під час шторму. Живіт взагалі полишив своє звичне місце, мабуть, назавжди. Руки й ноги вросли в землю і пустили коріння, не дозволяючи їх підняти. Ілтар, вчинивши над собою грубе насилля, старанням сталевої волі змусив себе сісти, хоч як шалено хотілося лягти і заснути. Тремтячою рукою намацав на поясі бурдюк і, здивувавшись, що той вцілів, напився теплої і вже несмачної води, на що не звернув жодної уваги. Як і завжди останнім часом, оскільки аскетизм уже давно став принципом його життя. Спроквола сплів закляття і влив у своє грубе тіло трохи енергії. Вдалося препогано. Навколишній світ став хоч на дрібку яснішим та чіткішим. З важким болем повернулась пам'ять. За таке варто давати сотню канчуків. А Шораб Галіт, зціпивши зуби, проковтнув стогін. Хоч його ніхто і не чув, але звичку не виказувати слабкості він безодні років тому собі прищепив і не терпів непідкорення. Оглянув себе і перевірив стан тіла за допомогою тонкого мистецтва. Кістки виявилися цілими. Головою він вдарився об стовбур, коли падав, живіт обморожений і пом'ятий через кольчугу, яка врятувала життя, хоча кісткові пластини тулуба витримали. Але не це стало основною причиною слабкості. По всіх тілах, і тонких, і грубому, застигли розлиті тіні залишків демонічної енергії, яка для чистого єства Сура є найстрашнішою отрутою. Треба подбати про себе, такий стан неприпустимий. Ілтар через силу звівся на ноги, озирнувся і сумно зітхнув. 5 трупів лежало на галявині в 10 кроках. Чаклун поволі підійшов до них. Вони здавалися ще прекраснішими після смерті. Зникли всі рани, ледь помітний відбиток мирських тривог випарувався. Це не дивувало, таке трапляється не завжди, але часто. Схоже, доводилось бачити неодноразово. Він втомлено потер скроні, подивився на руки, ті трохи тремтіли. Сур віддав, якщо поплакати, покричати від внутрішнього болю полегшає, але також він знав, що цього не зробить. Емоціям волі Ілтар не давав ніколи, хоча іноді варто, а можливо й необхідно. Вогонь такий пекучий розгорівся всередині з іще більшою силою. Він знав це полум'я, яке придушує волю, занадто добре, оскільки вів із ним страшну битву, немалу частину життя. І хоча він брав активну участь у найзайпекліших війнах, це виявилося найважчою і найдовшою. Він затоптував цей вогонь внутрішньою твердістю, але віддав, що це може відбуватися лише протягом деякого часу. Потім
Потім вогонь все-таки вирветься на волю і забере можливість бути нормальною істотою. Сури живуть довго, тому переживають загибель дорогих і близьких істот занадто важко. Один з недоліків такого життя. Вогонь утрати багатьох утрат, важкого життя, а також деяких вчинків. Ніхто не здогадувався про цей стан, оскільки ззовні Єлтар не виказував внутрішнього, здавався щасливим. Він умів ховати почуття та емоції, завжди робив це, залишаючись постійно спокійним, врівноваженим, розважливим. І всередині ніколи не втрачав ясності розуму. Єдині молитва і духовна практика були в його ситуації ліками. Один Бог міг допомогти, та й час трохи сприяв зціленню. Страшенно до неймовірної муки хотілося знову повернутися у ту рятівну темряву, де нема ні болю, ні страждань, нічого, тільки вічний спокій. Він знав, що цього не дано. Вірлінги спалюють трупи мерців, щоб у їхніх душ залишилося якомога менше прив'язаності до матеріального, щоб вони думали не про минувщину, а про Бога. Дерев представників цієї культури не рубають. Ситуації бувають різні, тому кожен з них завжди носить при собі маленький вогняний артефакт, зав'язаний на нього. Зав'язаний щодо артефакту означає те, що користуватися ним може лише одна істота – його власник. Активізувати його можна лише після смерті володаря. Тоді його тіло вмить згоряє без диму, не залишаючи попелу. Особливо корисним такі речі виявилися у військових компаніях, коли завжди відчувається нестача усіх ресурсів. Єлтар став на коліна і почав читати заупокійну молитву мовою сурів, якою користувалися лише чаклуни й ашорабгести. Взагалі відспівування триває 3 дні та 2 ночі, проте не завжди є стільки часу. Тому існує скорочений обряд, який займає не більше як півуйти. Саме це й довелося робити суру. Здійнялося полум'я і за мить опало. Господи, прошу тебе, зверни до цих вірних твоїх свою незбагненну милість і прийми їх. Тихо проказав Ашорабгаліт низьким, мелодійним і приємним голосом. Протер очі. Після молитви навіть такої він почував себе краще. Він наклав на себе кілька лікувальних заклять. В цілительстві Ільтар розумівся пристойно. Окинув галявину, ще трохи мутнувато важким, але ясним поглядом і попрямував на північ. Має гадку, що таке Еландський ліс, лише той, кому пощастило у ньому побувати. Хто не бачив, навіть не здогадується. І тільки Еланд добре знає, що це таке. Безумовно, найкрасивішим є те, що створив Бог сам, зі своїх енергій, а не подальші модифікації. Він бо є творцем усього, що існує, найвищою красою володіє недоторкане. Ніхто не буде заперечувати, що смертні можуть створювати прекрасне. Тільки і тут, ну, не треба забувати, вони не первинні творці. Митці користуються тим, що їм дано для праці. Основою нор еландських лісів є дерева різної висоти. Деякі досягають 80-90 людських зростів і більше. Кількість видів того, що росте тут, важко перелічити. Крони починаються невисоко над землею і не перериваються до самих верхівок. Проміння сонця тільки з важким боєм проти сотень і сотень рівнів різноманітного листя може пробитися сюди. Цей ліс був молодим-молодим, якихось 7 століть, то й дерева не встигли вирости вищими за 40 чи 50 зростів. Густа віконвічна тінь панувала на всій його території за винятком однієї лише площі. Усі, крім елантів, це здавалося дивним. Лиш промінню місяців дозволено спокійно проникати в ці землі. Безумовно, не все вони освітлювали. Листя все ж становило перепону і створювалась неземна краса, коли повітря пронизував чіткий, видимий промінь і світився, не ворушачись. А світло зірок ще посилювалось у зачарованих лісах. Ніде не знайти такого прекрасного нічного неба, як в них. Ніде не побачити такої кількості далеких і сильних світил. Кожна біла з блакитуватим відтінком зірка має більше сили за сонце чи місяць. Тільки вони знаходяться на такій відстані, що й допомогу їм отримати виявляється відповідно надзвичайно складно. Товстелезні у 3, а то й більше 4 обхватів стовбури зі старою товстою шорсткою, помереженою глибокими ярами корою,
чергувалися із тоненькими, покритими молоденькою шкіркою. Землю покривав товстий килим вічно молодої трави, опалого листя та гілок. Трава, як і листя, переливалась усіма відтінками зеленого, домінував же ніби оксамитовий, зелений із сіро-блакитними тонами колір. Під деревами незвично також буяла густа трава, яка все-таки не виростала тут надто високою. На галявинах вона ж досягала подекуди 2 ліктів у висоту. Дуже часто траплялися повалені стовбури давно померлих дерев. Зазвичай вони ще довго після смерті стояли, підтримувані своїми живими братами і сестрами, поки остаточно не висихали і трухлявіли, і тоді лише падали, щоб за сотню подальших років повернутися у землю, яка й породила їх. За своєю недоторканістю, віковічністю, навіть цнотливістю і сокровенністю, ліси Елантів сильно переважали багатотисячолітні звичайні нетрі, які від роду свого не знали нічиєї ноги, тільки лапи. Землі вірлінгів володіють своїми унікальними кліматами. Джареї не живуть інакше, як серед смертельної спеки. У наранів нічого, крім найлютішої, найсуворішої зими не може трапитись. У Елантів, навпаки, зими не буває. Скільки б снігу не насипалось, його з легкістю перехоплював і утримував щит скрон. Холоду, але не морозу, дозволялося заходити сюди. Дерева скидали листя поступово і одразу вирощували нове. Ліси вірлінгів є прекрасними в будь-який час, але саме вночі їх краса розкривається повною мірою. Зараз стояв ранок. Той, хто йшов цієї днини лісом, не мав змоги усією повнотою насолодитися навколишністю. Тривога їла і мучила його. Попереду коїлося щось зле. Відчувала сильна активність в силових потоках. У світлі сьогоднішнього нападу на нього і Дералада це надзвичайно непокоїло. Він поспішав як міг, хоча знав, що багато користі не принесе. Колись він на полі бою міг хоч і не творити дива, але впливати на результат. Але це було колись. Більше 2000 років він не тримав у руках меч, при тому, що володів оталом. Не так добре, як більшість вірлінгів-характерників, але досить пристойно. Бойова магія – от в чому він був справжнім майстром. Але розвиватися у цьому напрямі він покинув із тисячоліття тому, а хоч якось згадував її більше, як 1,5 століття. Після поранення, поки не зцілиться, він міг зарадити лише як Ашораб Галіт. Відав, що це знадобиться. Тільки таке знання приносило один додатковий смуток. Дуже високий і надзвичайно худий сур важко крокував на північ. Прекрасна срібна діадема тримала довге біле волосся, яке вільно розсипалося по ременах і спині. Діадеми носили усі ардейти. Кожна з них становить справжній витвір мистецтва. Тонка й філігранна ковка, прекрасне різьблення, чудове гравірування, ідеально оброблені самоцвіти. Цей сателітний світ Яарту, штучно створений деякими магами, існував більше 700 років. Тутешній Дералад Елантів був таким лише у розумінні правителя, а не справжнього Дералада. Ідеально точні рухи, хороша гнучкість та спритність гармонійно поєднувалися із такою силою, про яку казали, ця істота спокійно може гнути сталеві підкови однією рукою. І це правда, що підтверджував незвичний для інших форм життя малюнок м'язів, який проглядався крізь одяг, коли сур напружувався. Шкіра могла сперечатися білизною з ідеально чистим снігом. Пронизливий, мов північний вітер, глибокий, мов зоряне небо, гострий, наче спис, і проникливий погляд очей, які завжди дивилися втомлено, здавалося, бачив усе і розумів усе. Гострі, мов краї криги, риси видовженого красивого обличчя, яке ніби світилося зсередини рішучістю і суворістю. Ілтар випромінював внутрішню волю, міцнішу закрицю. Він завжди контролював себе, не виказуючи жодних емоцій. Бездоганна поведінка і вихованість, внутрішня культура робили його приємним співрозмовником для усіх, чому трохи заважав занадто гострий і меткий розум. Від місця загибелі Дералада до міста пролягала відстань більше гату. Вірлінги користуються своїми шляхами, тому Ілтар подолав цей проміжок неквапливою ходою впродовж одного пізнього ранку. Він очікував, передбачав погане, знав, до чого треба готуватись, але все одно надія жевріла.
Існують все ж такі речі, цілком підготуватись до яких неможливо навіть після життя, в якому доводилося бачити все. Він не зустрів нікого, поки йшов поміж деревами та прекрасними кам'яними будівлями. Але це не дивувало. В Ерн-Атані мешкало трохи менше 70 елантів, тільки він не відчував і присутності когось живого. А Шораб Галіт знав, куди треба йти. Щоб здогадатися про це, не потрібно мати видатний розум. Як виявилося, розум взагалі не знадобився. Він перебував у морі важких дум, майже відключений від зовнішнього світу. Ноги самі винесли на майдан і пройшли 300 кроків. Той самий шлях, що трохи раніше магічні бестії. Не доходячи 500 кроків до поля битви, спинився. Очі затуманено і відчужено оглядали все, всотуючи з маніакальною скрупульозністю усі подробиці без винятку. Мозок не сприймав інформацію від очей, тому вона не надходила і до свідомості. Так і божеволіють. Коли життя продовжується, а зв'язок розуму із навколишнім світом зникає. Навіть найсильніша психіка може не витримати занадто багато сильних та болючих потрясінь. І більшість істот на його місці давно втратили б глузд. Так було б ще легше жити, але хіба дається нам те, що є легшим? Дрова все падали і падали у полум'я, а свідомість залишалась кришталево чистою, ясною, вона тільки на деякий час віддала контроль над тілом самому тілу. Темно-зелені кубки залишки від магічних істот він не бачив, живими ті не були ніколи. Трупи людей помічав, це також творіння Бога, але не особливо звертав на них увагу. Вони самі захотіли загинути, прийшовши сюди. Він їх пом'яне, не більше. Тільки й цього забагато для загарбників. Його увагу привертали тіла в обладунках із такої яскравої, такої блискучої синьої сталі. Тут спалений труп, там продірявлений в кількох місцях, тут порубаний на шматки. В більшості своїй, за великим рахунком, діти мало кому виповнилося більше 1000 літ. Хоча повноліття настає у 109 років для Еланта, хіба ж це вік? Жити і жити. Єлтар був одним із розробників і здійснювачів проєкту зі створення цього світу, сателітного світу, який створили наймогутніші маги Ярту. Він плекав надії, що тут зможе уникнути того насильства, яке... Він помолився, як і більшість із них. Всі, хто загинув, були Елантами, на відміну від нього, єдиного тут Сура. Жоден з них не був його родичем, зрозуміло, як і другом також. Але для Вірлінга соціальні зв'язки важливіші від родинних. У вогнище, яке добре розгорілось, нема необхідності підкидати сухе тонке галузя, найкращу їжу. Будь-які дрова прекрасно живитимуть вогонь. Скільки він пережив, у скількох був героєм. Зараз від цього слова з'являється лише гіркий саркастичний сміх. І скількох він втратив, у битвах і не в них. Хотів втекти від цього сюди, але не від себе, ні від своєї долі втекти неможливо. Ілтар завжди це знав, і в цьому полягала своя пекуча іронія. Шалено захотілося вилити це назовні, вилаятись, наприклад. Такого бажання раніше не виникало, і безумовно він цього не зробить. Сури – істоти культурні. «О, Господи, для чого це зроблено?» Ледь не з розпачем мовив і раптом відчув сліди демонічних сил. Втомлено додав, відповідаючи на своє питання. Тепер все зрозуміло. Його розум мимоволі вже відтворював картину бою. Люди прийшли першими і атакували. Потім з'явились монстри, найбільшим вкладом яких стало відволікання на себе частки уваги і сил. Велика вирва, мов там росло дерево, і його висмикнули разом з корінням неподалік купа свіжої землі, і пом'яті трупи свідчили про земляного елементаля. Потім з'явився ще хтось. Погляд трохи піднявся і натрапив на руїни собору. Розділ 2. Союз ворогів. 1. Літа 3213-го, місяця 2-го, дня 7-го. Глибока ніч. Яарт. Західне підніжжя Синьої гори. Древній предковічний ліс заливало сріблясто-біле сяйво зірок, яких цієї ночі висипало на небо неприродно багато. Хоча насправді нічого неприродного в цьому не було, і ніхто їх не висипав.
Тільки ніхто не сперечався б, що небо видалось незвичайно глибоке, і ці міріади зірок заливали, інакше не скажеш, своїм світлом таку далеку для них планету. Чому? Чи мало щось статись, чи їм просто забажалось подивитися на комашину Яард, де метушилися якісь взагалі мізерні та нескінченно незначні істоти? І навіть усі три повних місяці, найбільший зеленувато-жовтий, середній фіолетовий та зовсім крихітний сірий, не затьмарювали сяйво зір зовсім, ніби й не світили. Чому? Знову питання стосовно мотивів тих, хто набагато сильніший за нас. Це море сяйва, накриваючи інше море, створювало неймовірно і неможливу своєю еклектичністю картину з темряви, світла, тіней та напівтіней, з чорного, блакитнувато-білого, сірого і темно-зеленого. Ця ніч виставляла на показ свою незвичайність, хизувалась, мабуть, намагаючись привернути чиюсь увагу. Зеленувато-жовтий місяць, який просторово знаходиться далі від Яарту, ніж сонце, постійно то збільшується, то зменшується, проходячи один цикл за 28 днів. Саме цей період і назвали місяцем. Сірий місяць ніколи не змінювався. Будучи постійно повним, єдиний з трьох ходить навколо Яарта, траєкторія його чітко детермінована, але настільки складна, що про це здогадувалися лише найвидатніші астрономи. Фіолетовий місяць знаходиться найдалі. Шлях його взагалі індетермінований. Такий самий закон визначає і те, яку частину фіолетового диску видно. Тому ночі з усіма повними місяцями зазвичай трапляються від 2 до 4 разів на рік і називаються ніччю повних місяців. Ночі з такими яскравими зірками і такою їх кількістю вірлінги називають ніччю Ельбеарін. Вони також бувають надзвичайно рідко, зазвичай над землями Сурів або Елантів. Поєднання обох незвичайних ночей трапляються уже вкрай рідко і знаменуються чимось важливим. Дві примари то з'являлись на мить під покровом деревніх дерев, то зникали, то знову з'являлись. Якщо прослідкувати низку їх появ, можна побачити, вони позначають певний шлях. Тільки от прослідкувати не було кому. Так далеко на північ, в такі глухі ліси, які не люблять чужинці, мало хто забрідає. Та й побачити примар не кожне око спроможне. Примари, виявляється, про щось тихо-тихо вели бесіду мовою іхто. Не найприємніші спогади навівають мені поєднання ночі повних місяців та ночі Ельбеарін. Бачить Бог, окремо люблю їх надзвичайно, а от разом... З-поміж десятка таких ночей, які Бог мені дав пережити, не менше половини ознаменувалися великими нещастями. Продовжувала раніше почату мову перша примара висотою 5 ліктів та 2 долонь. «Якими?» Друга примара, на добрих півліктя нижча, не приховувала зацікавленості. «Не час і не місце зараз для таких речей, та й не хочу я ректи про це, і ніхто не хотів би». Із сумом та ідеально прихованим болем прошепотіла перша примара, одягнена у важкий чорний дорожній плащ з накиненим на голову глибоким каптуром. «А я таких ночей не бачив!» – промовила друга примара з одягненим на голові шоломом. «Для чого на голові важкий бойовий шолом під час простого переходу землями, куди нога розумної істоти не ступала тисячоліттями, залишалося загадкою?» «Бачив, тільки не пригадаєш!» Таємниче проказала вища примара і раптом спрямувала розмову в іншому напрямі. «Дивує мене інше. Чому на лику Яарту немає місячного проміння? Як мені відомо, в такі ночі інтерференція працює в іншому напрямі. На підсилення. Що ж сталося наразі?» Невідомо, чи було питання риторичним, тільки відповідь все одно не пролунала, оскільки той, хто питав, набагато краще розбирався в таких справах. «Дивне місце, не знаходиш?» Неважко помітити філософське єство вищої примари, яка розмірковувала вголос, чи то від поваги до другої, чи від того, що набридла сама собі. «Неподалік, здається, погребище. Чи є воно цікаво?» «То є добре, коли цікаво, але не варто, мас, захоплюватися цим!» Повчально проказала перша примара.
А що за цвинтар, легко повісти можна. Герої старовини тут лежать, пали вони в раті, коли драрти тільки ступили на землю Яарту. Навіть уявити собі важко такий вік. Є ще живі, які своїми очима зрили цю битву. І обірвав себе. Кістяки, до речі, ще збереглися. Проте поглумитися над ними вже нікому не під силу. Час взяв у свої володіння місцину цю. Ще трохи, і ми вийдемо до цвинтаря. А чи варто турбувати спокій? Слід це зробити. Напасті я здалеку відчуваю. Замість заспокоєння прорекла перша примара, будучи, певно, дуже доброю. Тільки надгробків не торкайся, вони хоч і з мармуру в пил розсипляться, попередив Сур. І додав мрійливо, і відійдемо від кладовища, знайдемо галявину з просвітом в листяному покриві. Там зупинимось, мені треба помислити. Мас, тільки це, здається, і робить. І ще, крім цього, молюся, але мені треба подивитися на небо цієї ночі. Розмову перервав Драрт, який вистрибнув з лісу і почав уміло петляти між надгробками, ймовірно, тікаючи від когось. Вуса стирчали в усі біч пасмами, шолом перекошений, очі крізь очниці сяють жахом. Проте рука тверда тримала важкий таркт. «Чи щось потрібно Елсту? Може, наша посильна допомога? Якщо трапилось біда, ми завжди готові подати руку помочі добрим істотом!» Урочисто прорік вищий майже ідеальною мовою Драртів. Ця доброзичлива репліка – висловлена надзвичайно мелодійним голосом, подіяла гірше за сотню розлючених демонів. Постань ті перед Драртом. Той кинувся у протилежний бік, але перечепився і розтягнувся на землі. Капелюх упав поряд. «Що сталося з Яартом у мою відсутність? Дивно! Залиш його на 7 століть, і все піде шкереберть. Не помічав раніше у Драртів звички вночі гуляти древніми цвинтарями. Не думав, що мова їх так змінилась. А вони стали лякатися своєї попередньої, якою я у свій час добре оволодів. Не смійся, допоможи краще. Хоч мене й не просили, я вже це й роблю. І не жартую я, до речі, про зміни в мові я ще, може, якось повім мас одну історію». Мовлячи таке, вища примара підпливла до Драрта і відкинула відлогу, виявившись Суром. Шульгою спритно розтібнув ремінь на шоломі і стягнув його з голови Драрта. Типовий представник своєї форми життя, з ростом із людину, тільки набагато ширший, на руці 2 ліктя, голова велика кругла і зверху трохи приплюснута, волосся росте тільки на потилиці та шиї, довжелезні розкішні вуса, надзвичайно бліда шкіра, крізь яку видно усі жили, наповнені темно-коричневою з червонуватим відливом кров'ю. Налив у жменю десниці трохи води з міху, що висів на поясі, обмокнув на пару ударів серця усі 5 пучок тієї ж руки у воду і влив її до рота лежачого. «А не спалить його шлунок водичка зачарована?» – спитала друга примара, виявившися лантом. «Існує ймовірність і такого, тільки я потім скажу, що брагою поїв, то, може, відвадить від хмільного». «Не думав, що мас упереджено ставиться до Драртів. Не всі, може, вони, між іншим, п'ють». Сур вказав рукою на один з 2 міхів, що висіли на поясі лежачого. «Можливо, стереотипи у мене існують, але не щодо цього. Тут їхній ель», – мовив жорстко і твердо, ніби б'ючи батогом, і подивився на супутника. Того врятував Драрт, який закашлявся і прохрипів, напіврозплющуючи очі. «Ух, міцне! Давно не куштував чогось, щоб так пробирало!» Спрямував мутний погляд на Сура. «Великий батько, ви живі? Хвала Господові! Тільки чому ви сиві, з непокритою головою, і де взагалі взяли стільки волосся, і чому ви стали Суром?» В очах чаклуна промайнуло розуміння ситуації. Він мовив мовою Драртів. «Я не Схелурд, поважний Драрте. Що у вас сталося?» Від голосу ніби м'якого так і віяло могильним холодом. «А хто ти?»
Туман з очей зникав, слова звучали чіткіше. «Я Шораб Галіт, Ілтар!» Звівшись на ноги, піднесено проголосив. Драрт, мов підстрелений, скочив, озирнувся. Туман з його очей розвіявся в кінець, він усе згадав. Захисна реакція свідомості не спрацювала завдяки старанням сурського чаклуна. Голова знесилено впала на тремтячу руку. В повітрі зависла напружена тиша. Драрта цілком поглинула його біда, а двоє подорожніх чекали. Всі без винятку вірлінги, суворо, ідеально, чітко та точно дотримуються етикету. Ілтар представився, після чого мала йти відповідь, на неї очікували. Врешті тишу почули, Драрт підвів голову, як міг, хоч і невдало, стер з обличчя горе і проголосив. «Драрт Браст, Ерт Аград, характерник і воїн, член Ради Старших Синьої Гори, старійшина Сокири і Таркду». Багато що з перерахованого Драрт волів би приховати. Тільки не в розмові з такими співрозмовниками. Його приналежність до аристократії видавали першими вуса, які перетворилися з гордості в небезпеку. Про звання старішини свідчили лати, те, з чого вони зроблені та нанесені знаки. Магічні здібності від сильного мага, яким чаклун безсумнівно є, приховувати даремна річ. Браст володів ще двома способами магії – алхімією та книжництвом, але це можна приховати, чим він і скористався. Завжди варто щось залишити в тайні. Одне, що справді його рятувало, це те, що він, будучи спадкоємцем трону, доводився померлому Схелудру племінником, а не сином. Дарма сподіватися, що мандрівнику Суру невідоме ім'я одного з трьох монархів Драртів. Звідки йому знати, що насправді так і є? А от 200 років тому спочилого брата Схелудра навряд чи хтось знає. Якби сталося інакше, називатися за іменем не свого батька кричуща неповага і хамство, а проголосити ім'я тільки на померлого правителя після слова «Ерт» означає в такій ситуації досить скору смерть разом з великими мученнями. Хвала Богу, ніхто не знає за межами королівства про те, хто є спадкоємцем. Підозри і так могли виникнути. Та й без них існували такі, що захочуть випробувати щастя. Може, цей аристократ Драртський підійде для взяття корони. «Я перепрошую, але прослухав ваше наймення. Ще раз прошу мене вибачити, я не в кращому стані». «Нічого страшного не сталося», – вічливий сур вирішив не підтверджувати слова Драрта. «А Шораб Галіт Ілтар, характерник Еорніл із суспільства Еллантів». Більше нічого. Імена свідчили про те, що обидва подорожніх були вигнанцями. Браст виявився істотою обізнаною і не спитав, звідки родом вони. Вказати Вірлінгу на те, що він вигнанець, є страшною образою. Ілтар міг назвати своє повне ім'я, але зручніше показати себе вигнанцем. Немає нічого більш природнього після остракізму, як мандрувати світом. Нормальний же сур поза межами свого суспільства міг викликати надмірну, непотрібну увагу, оскільки тільки важлива ціль може вивести зі своїх земель Вірлінга. Після знищення його Ерн-Атанту Еорніл уже справді міг називатись вигнанцем, а Шораб Галіт не попередив характерника про те, як треба себе називати, оскільки не чекав зустріти когось так рано, але все обійшлося без проблем. Та й що інше міг сказати він, проживши майже усе життя в сателітному світові? «Я б просив Елста Браст Ерт Аград пояснити мені, що сталося у славному Тондрі Синьої Гори. Як можна здогадатися, Схелудр мертвий, швидше за все вбитий. Розумію, про такі події розповідати не є справою приємною, але знати мені необхідно», – мовив Ілтар голосом, що не визнає заперечень. Воїн зітхнув, роздумуючи, з чого належить почати, але його змусили відкласти розповідь на пізніше. Ілтар міг собою гордитися. Його бойові навики не зрадили, хоч і спали. Сур раптово крутнувся, згусток вогню, який наближався до нього з шаленою швидкістю, вибухнув кроків за 10 від своєї цілі.
Не зв'язані після дезінтеграції елементи вогню вмить згоріли, освітивши все навколо. Надгробки в світлі яскравого спалаху видались простими купами каміння. Але в небесному сяєві знову стали новими, ніби кілька років тому змайстрованими. «Ми оточені!» – спокійним тихим голосом констатував Чаклун і спалив блискавкою з-під крон дерев генератора ворожого закляття разом із двома його поплічниками поряд. З одного боку на них сунуло стадо таюдів приблизно з десятка голів. Позиції навколо зайняли кілька упирів, тиснучись до землі в марній спробі сховатись від трьох магів та за десяток створінь в коричневих плащах. «Хто ці коричневі?» – різко спитав Чаклун, одягаючи на голову свою улюблену діадему, в якій посеред лоба палав величезний топаз. Хоч мах його рівня та типу і не потребував різноманітних цяцьок для плетіння заклять, відмовлятися від допомоги нерозумно. «Маги якісь дивні, абхали, схоже, з одних тільки плащів і складаються. Вони зовсім слабенькі, проте беруть кількістю», – швидко відповів Браст, натягуючи шолом і зручніше його прилаштовуючи. «Прикрий мені спину!» – через плече кинув Еорніл, розвертаючись до сміттєвих вояків, як їх часто зневажливо називають. І не дарма, до речі. Галуздя, торішнє листя, багнюка – от що складало основу ворогів. Ворухнулись всередині образа і обурення, проте миттєво присмирніли, коли побачили плавну і граціозну ходу характерника. Драрт хотів був щось сказати, але помітив, на його відповідь ніхто не очікує. Ворухнулась всередині образа і обурення, проте миттєво присмірніла, коли побачила плавну і граціозну ходу характерника. Кожен ідеально вивірений рух перетікав у наступний. Спадкоємець престолу зітхнув, вихоплюючи тарт, і пішов за Елантом. Той поки зброю не оголяв. Раптом ступнув далі, пробіг два кроки, стрибнув і перекотився через плече. Коли мечі полишили піхви, помітити не видавалось можливим. Проте, зводячись на ноги, воїн зробив довгий випад, і два зачарованих леза перетворили двох передущих таюдів на чотирьох, чітко рознявши навпіл. Неповороткі купи зробили саме те, що від них і вимагалося, спробували оточити характерників. Почався парний танець отал з трьома мечами. Обидва воїни різали і рубали мертву речовину з насолодою. Ілтар же вихопив простенький налт з синьої сталі та з неприхованою приємністю кинджал. Проте брати участь у битві не поспішав. Основне зараз дати можливість двом воїнам, кращим за нього, спокійно розібратися з таюдами. Потому можна було легше вести битву уже з одними магами. Чаклун зосередився на тонкій ситуації навколо. Характерники в дюжину ударів серця повернули ворогів до стану сміття. Таюди непогано діють проти скупчення солдатів, дозволяючи магу зосередитися на інших питаннях, але для майстерних характерників вони становили просту змазку для мечів. Зачарована зброя швидко висмоктувала усю енергію стаюдів. Абхали тільки зараз почали діяти. Спрямовано в Драрта краплю дезінтегрував Ілтар. Згусток вогню летів до Еорніла, який ніби чекав цього. Ноги покинули землю за мить до того, як та вибухнула. Характерник перелетів через останнього таюда, розрубавши його. Краї ями, що утворилися, від закляття палали чорно-багряним нечистим полум'ям. Бразда, який стояв у кількох кроках, не зачепило. Якби Еорніл не був магом, його б задумка не вдалась. Закляття дістане свою ціль. Він переспрямував його в землю, де сам стояв, а коли почало діяти, зник за межі досяжності ворожої сили. Одразу щось змусило його зібратися і розвернутися до нової загрози. До них прямувала тліюча фігура. Так, саме тліюча. Воїн вогняного пекла. Обережно з ним. Прекрасно володіє зброєю, а нечисте полум'я є однією з найстрашніших отрут. Проте і тобі майстерності не позичати. Налти достатньо сильні. Хай Бог тобі допомагає. Пролунали в голові заспокійливі слова Ашора Бгаліта.
Еверніл знав, цю істоту викликали з якогось із нижчих світів, задля чого спочатку знайшли істоту, згодну прийти, потім витратили купу сил та енергії на відкриття порталу. Після знищення тут цього створіння воно не помре, а повернеться назад у свій світ, проте знесилене і ніколи вже не зможе знову прийти в Яард. Більше подробиць міг розповісти Ілтар, тільки характернику вистачало і відомого. Залишалося 10 кроків. Елан скинув плащ, обладунок засяяв. 7 кроків. Еорніл, краще перехопивши ефеси, стрибнув. Ворог яскраво спалахнув, і налти перестріли тільки-то вирослі вогняні мечі. Характерник одразу продовжив атаку, намагаючись першим натиском пробити захист. Воїна з пекла оточив вихор зачарованої сталі. Тільки він наштовхнувся на такий же вихор темного вогню. Здавалося, руки з полум'я просто виростають у потрібних місцях. Навіть треноване століттями тіло не змогло витримати довго такої напруги в максимальному темпі. Довелося знизити швидкість, демон зміг також завдавати іноді удари. Елан ступив ліворуч, вивернув праву руку і полоснув істоту з пекла по грудях. Той, мабуть, болю не відчував, оскільки відхитнувся, зробив крок уперед і викинув руку в атаці. Лівий меч якраз відбивав черговий удар. Еорніл смикнув ліворуч, і смуга нечистого вогню розірвала кольчугу на правому боці, правда, не сильно зачепивши тіло. Крізь сіплені зуби вирвався лиш тихий стогін. Елан заморозив свої мечі, справа пішла легше. Призіткнений правий налт ледь не перерубував зброю ворога, проте цілком розрубати не вдавалося. Нога характерника поїхала кудись убік, він не втримався і впав, голова опинилась поряд з ногами демона. Той, миттєво повіривши у свій талант, важко опустив обидві зброї на Еланта. Еорніл наклав найпотужніше захисне закляття, яке знав, на лівий налт, і підставив його під два мечі. Свіже правий всадив по саму гарду у воїна вогняного пекла. Характерник відкотився убік, притулив до землі лицевий бік шолому і схрестив на спині мечі. Тому він не бачив, як демон відступив кілька кроків назад, здивовано вихнувся і вибухнув. Полум'я злетіло вище дерев і опало. Воїн вогняного пекла назавжди полишив світ під назвою Яард. Бачити очима магові не обов'язково. Еорніл розвів краї кольчуги та одягу під нею і приклав сяюче лезо срібної сталі. Тут крик болю він не зміг стримати. Простий неглибокий поріз був чистим, небезпеки не ніс. «Тупа істота, сповнена ненависті, через твою самовпевненість я тебе й зміг обманути!» Характерник не відмовив собі в задоволенні прошепотіти це. Ілтар продовжував поєдинок з магами, навіть не озирнувшись на крик. Він дезінтегрував уже третє вороже закляття, не атакуючи у відповідь. Нав'язана битва влаштовувала його. Хто напав на них? Точніше, на Драр та Сіромаху. Пам'ять мовчала уперто. Від простого сканування, на яке зараз тільки й вистачало можливостей, вони закривалися. Випробування сил в такому разі – найкраща можливість досліджень. Єдине, що Суру вдалося з'ясувати – супротивники не були повноцінними магами. Ілтар не тішив себе примарними надіями, після такої довгої перерви серйозної загрози він не становив. Вистояти проти десятка звичайних магів і битися з ними на рівних Чаклун не міг. Коричневі істоти не були акулітами, які тільки 1,5-2 десятки років займаються магією. Справу він мав із кимось досвідченим. Але хто міг бути таким слабким? Жодних ідей в розумі не з'являлось. Брасто весь цей час, поки тривали обидві битви, стояв і спостерігав. Веремія подій останніх днів кинула його в подібність якогось сну. Драрт відчував себе спостерігачем, який знаходиться десь далеко-далеко. Майстерність захисників викликала тільки констатацію незвичне захоплення. Ніби не зараз його союзників могли вбити. Подальші події вивели його з дивного стану. Еорніл
вже сидів на землі, відходячи від складної битви і намагаючись перев'язати рану, щоб не витікала кров. Ілтара таки підвело добре забуте бойове вміння. На спину, непомітно підкравшись, стрибнув упир. Колись таке б не вдалося. Істоту ще в польоті розрізав би меч. А зараз же він із зі смаком запустив зуби в шию. А що раб Галіт молився Богу? Ніч розітнув тонкий і слабкий крик, сповнений болю. Маленькі лапки засудомило, кіхтики не могли відчепитись від плаща. Чаклун пожалів нечисть. Це все ж жива істота. Довге лезо кинджала пробило голову упиря. Ламке тільце впало на землю. Бразда простромила думка. Це ж вони, чужі і незнайомі, ризикують життями, рятуючи його. Одне. Могли б собі спокійно піти звідси. Мовляв, ми не з ним і його не знаємо, а він стоїть і спокійно спостерігає, як вони гинуть. В останньому Драрт не сумнівався. Укус упиря – це серйозно. «Венітх анудр!» – страшний клич розколов ніч на дрібні друзки. Характерник стрибнув, пролетів більше дюжини кроків і ногами переламав один з плащів. Хижо посміхнувся і розтяв другого таргдом. З протилежного боку Еорніл одним ударом розубав ще двох. Ілтар спалив двох блискавкою. Чи вороги чекали такого розвитку подій з якоюсь лише їм відомою метою, чи дізналися, що необхідно, чи усвідомили небезпеку, невідомо. Але вцілілі троє змогли показати, чого варті. В Бразда полетіла крапля, в Еорніла хмарка крижаних голок, а в Ілтара – великий згусток полум'я. Бразд, поставивши уповільнюючий щит, дав магічному агенту врізатись в кірасу і тоді пробив його таргдом. Маленький вибух змусив відступити воїна на кілька кроків назад. Еорніл майже не мав сил на захисний блок. З його реакцією простіше за все ухилитися, хоча голки рухались дуже швидко. Так би він і зробив, якби не знався на магії, від якої ухилятися безперспективно. Тому миттєво схрестив налти біля хрестовин. Коли хмарка опинилась між двома лезами, різко розвів їх у протилежні боки. Почувся різкий спів метала об метал. Майже всі голки переламало. Лиш з десяток їх продовжував свій шлях. Сім розбилося об валотієр, три знайшли просвіт між кільцями і дістали до шкіри. Їх Еорніл висмикнув і викинув. Ілтар спробував дезінтегрувати ворожий снаряд, але переоцінивши себе, не встиг розібратися в хитросплетіннях добре побудованого закляття. На адекватний щит часу не залишилось. Єдиним виходом було викинути вперед обидві зброї та поставити найпростіший блок. Згусток вибухнув, обливши чаклуна вогнем і кинувши його на 10 кроків. Сур врізався спиною в надгробок і перетворив його на пил. Зводитись на ноги він вирішив нераціонально, бо чаклувати можна і лежачи. Вдарила блискавка і спалила ще два плаща. Браст з Еорнілом, не змовляючись, метнули мечі. Битва завершилась. Ілтар, крекчучи, зводився на ноги, а до нього вже біг схвильований і трохи наляканий Драрт, стягуючи з голови шолом. «Треба швидше щось робити, аби зарадити біді. Ви ж можете перетворитися на упиря!» А Шураб Галіту сподобалось, що воїн боявся не за себе, що доведеться опинитися поруч із страшною нечистю Азасура. Тому він загадково посміхнувся. «Я вже перетворився!» – почувся пронизливий шепіт. Побачивши бліде обличчя, що змогло збліднути, задоволено розсміявся і мовив нормальним голосом мовою Драртів. Цей упир був, мабуть, ще занадто молодим і неосвіченим, оскільки не знав основного правила, яке побутує серед їх народу. Воно звучить так. Вживати в їжу вірлінгів, а особливо знавців Ірвеунаю, надзвичайно шкідливо для здоров'я. І навіть іноді смертельно. Отак. Брат спочатку замислився, а потім розреготався. Я безумовно жартую, але торкатися слабкій нечисті до сильних служителів божих не варто. Та й перетворитися на упиря вірлінг ніяк не може. Ілтар перервав себе і вже цілком серйозно прорік. Ми і так вже більш ніж достатньо потурбували спокій тутешнього місця. Ходімо, знайдемо якусь галявину, перепочити всім треба.
і не раджу Елсту забувати обрумг. Зняв з голови діадему, розвернувся і покрокував у протилежний від гори бік. Браст, мов ужалений, підскочив до капелюха і ніжно підняв із землі. Вони знайшли затишну галявину Арстедах у 8 від цвинтаря. Драрт повернувся до обох магів і урочисто промовив мовою Іхто. «Я бути, є і був дякування ви за ваш врятувати моє життя». Ілтар замість того, щоб засміятися зі знущання над мовою, як зробили багато інших, з повагою кивнув головою і серйозно мовив. «Я все ж пропоную розмовляти Марісті, оскільки Еорніл погано володіє драрською, а Браст Іхто». «Нехай буде по тому», – мовив спадкоємець корони Синьої гори. «Я вам надзвичайно вдячний за порятунок. Тепер я перед вами у великому боргу. Не знаю, як віддаватиму. Ви по добрій волі прийшли на допомогу. Зараз це рідкість». «Взагалі-то це рідкість в усі часи і віки», – філософськи зауважив Ілтар. «А ще більша рідкість надання допомоги тому, там, тоді і так, як потрібно». «Нічого Елст вам не винен», – встряв у розмову Еорніл. «Ні, не так», – задумливо проголосив Ашор Абгаліт. «Пропозиція повернення боргу була заявлена в здоровому глузді, тож не заперечуватиме повернення боргу». І оголосив: «Браст Ер Аград, Елстова подяка прийнята». Той поскріб волохату щоку, роздумуючи над тим, що тепер доведеться обмірковувати кожне слово перед тим, як вимовити. Майже одразу ці думки затьмарила одна, куди б він зараз подався. Нема куди, нема. Відплатити за вбивство роду самому не під силу, його ніде не чекають, точніше, чекати можуть, але не з добрими намірами. Обидва мага до нього поставились приязно не через його становище у суспільстві, а просто так. Точніше, за своєї доброти душевної, та й борги повертати необхідно. Проте щось його все-таки непокоїло, щось примарне, нечітке. Драрт подивився, де знаходиться гора, визначив, що вони відійшли від неї на південний захід. Так, саме це. Нарешті він ухопив те, що вислизало від уваги. «Можна поставити одне питання, яке мене весь час мучує, тільки я ніяк не міг його ухопити. Дозволяю». Драрту було незвичним таке дотримання усіх формальностей та етикету, але доведеться звикати, якщо він хоче повернути борг. «Скажіть, звідки ви прийшли?» І він значимо подивився на межові гори. «Там, наскільки я знаю, нічого нема». «А Елст постережливий», – Ілтар похитав головою і хижо посміхнувся. «Тільки помилково казати, що там нічого немає. Проте ми справді не з крайньої півночі. Я розповім зараз». «Чи варто це робити? І чи можна?» Дуже швидко проказав Еорніл староеландською мовою. А Шораб Галіт повернув серйозний вираз на обличчя, повільно прорік Марісті. «Зараз так. Вже нічого страшного для проекту не може статися». Підійшов до Бразда і вказав рукою кудись вгору. «Ми звідти!» Просто мовив він. Браст не зрозумів. «З дерев? Я думав, вірлінги живуть на землі, а не в кронах, як білки». Сур поблажливо посміхнувся, а Айланд відвернувся, стримуючи сміх. «На деревах ми не живемо, нехай Елст вище подивиться». Небом якраз пробігла маленька хмаринка, яку Браст і запримітив крізь гілляча. «Ви були на хмарах? І як там зручно жити?» Посмішка Ілтара стала кривою до неможливості. Еорніл же реготу не зміг стримати. «Ще вище!» – пояснював Чеклун. «Он де сіра пляма круглої форми?» «Місяць?» «Насправді місяцем це не є. Маленький такий сателітний світ. Інші два місяці справжні, є окремими повноцінними світами, навіть більшими за Яард. От саме з нього ми і прийшли». Ілтар сіпнув щокою, що не сховалось від уваги характерника. «Я не зрозумів, який це світ?» «Сателітний світ-супутник Яарту. До того ж, неприродний».
Хтось із мешканців Ярту зумів створити цілий світ, і ніхто про це не відає? Це не повноцінний світ, просто спроба. 700 років тому його створили найкращі маги кількох форм життя. А відати про те всім не обов'язково. Ваш схелудер, нехай Господь не полишає його одного на шляху, мав знати. Брас тільки тепер додумався подякувати дядькові, що той не розповів нічого. Простому характернику навіть члену ради старших справді не обов'язково знати. Якби було інакше, таке приховати не вдалося б. А задля чого витрачати купу зусиль для створення неповноцінного світу, місця хвала Господу ще в Ярті вистачає? Сенс не в місті. Хоч якби ми не контролювали людей, то його б стало замало. А призначення того світу розкривати не дозволено мені. Та й неважливо зараз це уже. Що сталося з вашим світом? Він не наш. Я майже все життя прожив тут, в Ярті, і на основі чого Елст вирішив, що там щось сталося. Важко було не зрозуміти це з ваших слів. Таки точно. Світ загинув. І як же ми його зараз бачимо? Щось зі мною зараз не те коїться, зітхнув Чаклун. Драрт мене вже двічі спіймав на алогічності суджень. Треба відпочити. Там загинули всі жителі, тільки двоє врятувалися. Напруга, гіркота, біль останніх днів знайшли вихід у безупинному реготі. Не помітив нічого смішного, суворо прорік Ілтар, коли Браст заспокоївся. Перепрошую, просто занадто дивний збіг обставин. В моєму Онтундрі також всі загинули, тільки окрім одного. А сміявся я не від веселощів, просто ці кілька днів видались найжахливішими в моєму житті, але я знову прошу вибачити мене. Я все розумію і вибачаю. А зараз дуже рекомендую відпочити. Ночі залишився лише уламок, а у сина Аграда завтра складний день. Особливо для горла і язика. Розмова буде не на один день. Ще одне, дозвольте. Відповідь був лише кивок головою. Коли сталося це? Як до завершення року був повний місяць та ще половина. З цими словами він ліг і одразу перейшов у якийсь інший стан. Об'єктом питань залишився Еорніл. І що ви робили цей увесь час? Я майже нічого, а от він щось знайшов. Тільки що це, чи знання, чи предмет, чи розуміння, то знаходиться поза межами мого відання. На цьому Браст зрозумів, що вже не може сам не тільки ставити питання, а й слухати відповіді. Ілтар знаходився тоді далеко-далеко від Синьої гори. 2. Літа 3213-го, місяця 2-го, дня 8-го. Пізній ранок. Ліс на захід від Синьої гори. Браст прокинувся від того, що дві надзвичайно нахабні і, мабуть, безрозсудливі комашини угніздилися в його носі кожна у своїй ніздрі. Видати їх не видалося можливим, що характерник зрозумів після кількох марних спроб. Довелось прокидатися, виключно з ціллю страти противних та позбавлених страху й інстинкту самозбереження тварюк. Драрт лежав на правому боці, тому він поволі, щоб не наполохати шкідників, прирозплющив праве око. Побачене здивувало, проте не дарма ж він був воїном. Здивування залишилось непоміченим для інших, як вирішив Браст. Кноряки зелені. Нечутно видихнув характерник. І була поважна причина, чому він так лаявся. Дві комашини виявилися двома підступними травинками. Браст, ніби сплячий, трохи посунувся. Перефарбовані і перейменовані самці свиней прослідували за своїм гніздилищем. Ніякі рухи носом теж не змогли викорити їх звідти. Тоді Драрт абсолютно сонним рухом перемістив руку, ніби ненавмисне, провівши нею під носом. Травинки вигнулись, пропускаючи небезпечну істоту повз себе, і повернулись на місце. «Хряки черв'якоподібні, кабани розплюснуті й полинялі, вепри засушені!» Це було вимовлено так само тихо собі у вуса та бороду, але почувся чийсь смішок. Браст зі злістю стрибнув і сів, старанно видуваючи все з носа та оглядаючись. Травинки нарешті полишили ніс.
Ерніл стояв, душачись зі сміху та нечутно регочучись. Ілтар сидів. Крива, саркастична помішка блукала його обличчям. «Не відаю, наскільки маю рацію, тільки за моїми знаннями тут ні свиней, ні хряків з кнурами не водиться. Чи Елст нас нагороджував такими яскравими і красномовними епітетами?» Браст трохи знітився, потім рознібався і мовив, вказуючи на траву. «Ні, оцих!» Погляд старанно вишукував кривників. «Телекінез – прекрасна річ, страчувати їх не варто. Це невільні знаряддя». «Прочитали мої думки, преподобний отче?» Драрт не зміг викопати у своїй пам'яті, як слід називати Ашора Бгалітів, якщо такі дані там взагалі існували. Тільки тепер у денному світлі Браст зміг роздивитися своїх рятівників. Неймовірно високі, як для нього, худющі, форма тулуба незвична, риси чіткі, точені й гострі. Здавалося, об них можна солонину нарізати, якщо впіймаєш. У Сура шкіра яскраво біла, без жоднісінької нерівності, схоже, цілковито позбавлена волохатості. Як мінімум на обличчі, шиї та кистях рук. Довге волосся густе, пряме. Але найжахливіше – очі. Позбавлені жодного натяку на зіниці, смарагдо-зелені, помережені тонкими отруйно-фіолетовими блискавками, ден вони не мали. На думку Драрта, кожне око мало більше 4 пальців довжини і 2-2 висоти. Разом з лезом перенісся вони займали усю ширину обличчя. Еланд був нижчим, шкіра мала зеленуватий відтінок, а відчутно менші темні очі з отруйно-оранжевими плямами не так лякали. «Насправді читання думок, як його розуміють, не існує. В повному обсязі цього ніхто не може робити. Побачити і зрозуміти можна ту думку, яка, скажімо так, лежить на поверхні ментального тіла. Проте зараз я і цього не робив. Здогадатися, що Елст хотів зробити, нескладно. Для чого була мене будити? Після всього того, що я пережив?» До Ілтара миттю повернулася серйозність. «Зараз поясню свої дії. По-перше, вставати пізно дуже шкідливо. Взагалі необхідно прокидатися до схід сонця. Безумовно, винятки можливі, але вони не мають переростати у правило. Тому в основному я керувався другим. Навколишня місцевість дуже неспокійна, і це ще м'яко сказано. Варто якнайскоріше полишити околиці Синьої гори. А вплив на свідомість під час сну посилюється. Будив же я Елста з використанням знарядь через те, що Елст міг когось покалічити. Після продемонстрованого з вами вчора я сумніваюся, що зміг би. І все ж мудрий уникає навіть гіпотетично небезпечних, некорисних ситуацій. Отож, ходімо. Дорогою десь Арстедів через 5 нам трапиться джерельце, там зможеш освіжити себе». Виявляється, все вже було готове до переходу. На відміну від учора, Ілтар одягнув на обладунок не плащ, а сіру рясу з глибоким каптуром, який він зараз накидати не став. Браст з деяким здивуванням подивився на броню, але майже одразу в свідомості виплили образи нічних подій. Ряса приховала будь-які сліди сталі, яка не пасувала священнику. Той запримітив уважний погляд. «Представники нашої форми життя навіть удома часто ходять в обладунках, тільки легких. Не слід сильно розслабляти наше тлінне і ліниве тіло». «Я про рясу спитати хотів. Якщо не помиляюся, з ордену святого Ерталаїта, чернечого ордену людської церкви». «А Елст добре розбирається в справах людей. Довелось трохи поподорожувати за більше як 2 століття життя. Ця ряса абата мені дав її генерал цього ордену, якого я маю велику честь добре знати. Генерал – голова чернечого ордену». «Знати? Мені здалося, ви не були в Ярті столітті 7». «В Ярті я бував по кілька років, 5 та 3 століття тому. Але знаю я блаженного Сарлеадра набагато довше і не думаю, що генерал в ордені святого Ерталаїта змінився. Справа в тому, що він сур». Ілтар посміхнувся. «Не можу повірити, верховним інквізитором людської церкви є не людина. Якби не він, то церква або б розпалась, або впала у єресі.
Проте розповідати про це не варто нікому, особливо людям. Хоча в це все одно ніхто не повірить. Нелідь може багато чого наговорити, аби очорнити святу церкву. Хіба не так? Але щось ми заговорились. Дорога чекає. Незабаром справді трапився струмочок з крижаною водою. Хоча Браст холод сильний не надто любив, із задоволенням умився, напився і занурив усю голову в воду. Ще трохи пройшли у мовчанні. Ілтар насолоджувався природою, яка тільки-но починала пробуджуватися. Другий місяць весни поступався красою двом наступним, але було в ньому щось таке тендітне, слабке, воно потребувало захисту. Цього року тепло прийшло досить рано, що відчувало небувалу спеку влітку. Молодесенька травичка вже виткнулась із землі і тепер лагідно пестила втомлені стопи крізь тонку-тонку м'яку підошву чобіт. На поодиноких листяних деревах з'являлись ранні листя, подекуди починали цвісти квіти, проте старезний ліс, особливо древні дерева, все ще дрімали, показуючи свою манірність. Негоже поважним особам так поспішати, ні весна, ні літо нікуди не втечуть, такого просто не буває. Не знали вони, що стосовно останнього помиляються. А тепер я б дуже попросив Бразда Ерт Аград розповісти мені, що трапилось у Онтондрі Синьої гори. Опісля, крім того, описати ситуацію, яка склалася в Яарті, повідати останні новини. Новини і ситуації в якій сфері? Техніка, гірнича чи золотарська справа, література? Хитро примружив ліве око той. З золотарством або асенізаторством ніколи не цікавився, з удаваною погордою заявив Еорніл. Якби Браст глянув у очі Еланта, то зрозумів, а так насупився. Я мав на увазі ювелірну справу. Еорніла, який хотів щось додати, перевів абсолютно серйозний Ілтар. Мені, будь ласка, про філософію повіть. Що може бути цікавіше? Тут Дерарт уже вловив сарказм. Нещодавно відбувся симпозіум науковців усього Яарту, присвячений проблемі призначення Велара в цьому світі. Сподіваюсь, там були присутні не тільки людські вчені. А ви бачите суть. Більшість людських філософів проте були і вогти, і ланти, і чатаради, по одному навіть від сартунів, іхтів та мохронів. Чому ж нікого з елстового роду не запросили? А злякались їхньої філософської школи та високорозвиненого інтелекту. Як завжди, не втримався Еорніл. Браст вже почав розуміти, що краще не відповідати. Наш Онтондер занадто далеко, а про інших я казати не можу. То неважливо. Головне, що ж вони вирішили? Призначення Велара полягає в задоволенні. Прорік абсолютно істину Браст. Марення, марення хворих. Жорстко виніс свій вердикт Ашораб Галіт. Ну, для чого ж одразу так ображати їх, якщо вони й помилилися, що ще не доведено? Вони хворі на невігластво, ті філософи. А що помилились, то зараз доведу. Ілтар був непохитним. Будь-яка річ в цьому світі має своє призначення. І коли вона його досягає, здійснює чи виконує, то необхідно за цим іде якісне перетворення. Якщо річ є реактивною системою, як неживі об'єкти, то її або переобладнують для іншого призначення, або перероблюють на щось інше. У принципі, це майже одне і те саме. В разі ж, якщо система внутрішньо активна, то вона переходить в інший стан, знову ж таки стаючи якісно іншою річчю. У випадку з Веларом, то досягнення свого призначення переносить дану живу істоту зовсім на інший рівень, і досягнути свого призначення можна лише один раз. А як же бути, наприклад, з молотом, ним же користуються довго? В даному разі виконання призначення є темпоральним, тобто розтягненим у часі, термін є несуттєвим. Але в такому разі Велар має також це призначення, тобто розтягнене у часі, задоволення протягом якогось періоду. Логічна помилка. Молот остаточно досягає свого призначення, коли ламається. А отже, людина коли помирає? Ні, не так. Молот протягом усього часу виконання свого призначення
здійснює якісно незмінну діяльність – розковувати сталь, наприклад. Задоволення ж по мірі свого досягнення породжують тільки все більшу потребу в задоволеннях у більшій кількості, а ті, в свою чергу, нові і нові. Поламка молотка свідчить про виконання ним того, для чого він задумувався, оскільки якби його замислювали для більшого обсягу роботи, то робили б міцнішим. Велар, постійно насолоджуючись, ні до чого якісно іншого не прийде. В наступному житті знову ті ж задоволення. Колись, може, він таким чином повернеться у стан тварини, від якого Велар, який тільки насолоджується якісно, нічим не відрізняється. Тож у чому призначення? Будь-яка жива істота має йти до Бога. Коли ми очистимось від матеріального і покинемо цей світ, та увійдемо в духовний, тоді ми виконаємо наше призначення. Усі релігійні структури та церкви, до речі, так само виступили із засудженням винесеного рішення. І правильно вчинили. Так ми трохи розважили себе одним з найприємніших занять – філософською дискусією. Тепер повідь нам про ситуацію, що склалась в Яарті. Політичну ситуацію, гадаю, це зрозуміло. Проте спочатку синя гора. Браст помовчав, трохи роздумуючи, з чого почати, і тоді мовив. Я розумію, що розповідати про три онтондра і трьох легітимних правителів немає необхідності. Як ви, мабуть, також знаєте, наш рід раніше жив у інших горах. Про події, які змусили покинути ті землі, я також згадувати не буду. То інша історія. Ми спробували оселитися у межових горах. Як мені відомо, це відбулося трохи більш 3000 років тому. І ви чомусь покинули за деякий час ці гори. Що там сталося, я знову ж таки оповідати не бажаю. А точно 2984 роки тому ми прийшли до Синьої гори. Ілтара розривало бажанням довідатись історію цього роду Драртів з перших вуст. Проте він стримував себе. Зараз більше необхідно почути інше. Та й крім того, він бачив явну неохочість Бразда розповідати про свій онтодр. Було б великою помилкою порушити цю ситуацію нестійкої переваги обов'язку перед рятівниками над певними зобов'язаннями перед своїм суспільством, хай і мертвим майже до останнього члена. І оселилися тут. Ілтар мовчав, уважно слухаючи. Браст вів далі. Через зрозумілі причини наш рід не міг стрімко розвиватися, і чисельність незначна, і будувати треба, і, можливо, ми б змогли вистояти зараз, якби не трагедія, яка відбулася 2,5 сотні років тому. Ілтар натягнувся, мов струна, очі звузились. Зараз він нагадував кобру, яка, полюючи, натрапила на щось надзвичайно смачне і поживне. Тоді правив батько теперішнього Схелудра. Нехай славним буде ім'я у його віках. Браз зупинився. Точніше, не теперішнього, а... Розуміємо. Скорботно проговорив Ашор-Абгаліт. Нехай Господь пролє на нього свою безмежну і незбагненну милість. Так, нехай світлим буде його подальший шлях. Хорошими були вони правителями. І батько, і син. Було у Схелудра тоді три сини. Старший, який потім став монархом, середущий, нехай буде проклятим його ім'я у віках, і молодший. Безумовно, старший був спадкоємцем корони. Достойним спадкоємцем, проте середній з братів також хотів влади. Він, зрозуміло, входив до складу ради старших, не одне звання старішини Сокири і Таргда завоював. Але участь у здійсненні влади беруть не всі члени ради, а тільки ті, хто розумом і мудрістю вдався. Якщо перше у поєднанні з хитрістю було присутнє, то з другим явно не склалося. Та звідки ж справжня мудрість візьметься у 300 років? З цими словами Ілтар ледь-ледь посміхнувся і запам'ятав цей вислів. А крім мудрих членів ради старших, владу має, зрозуміло, Схелудер. Зрозуміло, середній брат і скористався тим, що може претендувати на трон. Для цього існувало лише дві перешкоди – батько і старший брат. І він вирішив прибрати ці перешкоди. Про престолонаслідування у Драртів і їх корони ходить безліч легенд. Але навіть сури знають про них не всю правду. Тому Ілтар невинно поцікавився, підштовхуючи Бразда у потрібному напрямі. Але хіба може узурпатор взяти корону Драртів?
Узурпатор не може, але хто такий узурпатор? Той, хто вбив Схелудра. Тільки Браст вимовив це, а як запнувся. Він видав одну з найбільших таємниць чужинцю. Ілтар передбачав таке, і миттєво, незважаючи на мовчання співрозмовника, мовив, ніби ділячись тільки на зробленим відкриттям. Насправді так воно і було, але зараз необхідно явно показати це. Зрозуміло, якщо вбив не своїми руками, то ти і не узурпатор. Найкраще годяться убивці інших рас. Дві смерті і корона у твоїх руках. Невелика робота з населенням, вірні воїни поряд і легітимність теж, вважай, забезпечена. Ти Схелудер, чого б інакше ніколи не сталося. Ілтар міг бути задоволеним. Частина правди відкрилась, одну з гіпотез перевірено. Робив він це не задля використання у майбутньому, а заради знань. Бразда вразила здогадливість Сура, і він забув про свої підозри. Тож він просто підтвердив із сумом. Саме так і сталося, на жаль. Зрадник звернувся до кількох багатих сімей мохронів, запропонувавши їм вільний доступ до товарів Синьої Гори, ввести наш онтодер у сферу їхньої торгівлі. А зате вони купили багато різноманітних найманців не однієї форми життя. Крім найманців, ще артефакти різні. Одним словом, грошима забезпечували вони. Один з бічних проходів відімкнули для найманців воїни середнього брата. Схелудра намагалася вбити кількома способами. Якось не відаю, як саме їм таки це вдалося. Елст може не знати? Так, можу. Сам я тоді був ще зовсім-зовсім малим, якихось 10 років, нічого ще не розумів. А питати такі подробиці занадто глибокі ці рани досі. Можливо, Браст і знав правду. Проте не хотів того оповідати. Ілтар і не наполягав. Подальші події цікавили його більше. Монарха вбити то вбили, тільки зміг він свого старшого сина попередити про небезпеку. Той зібрав драртів, вірних йому і батькові. Зібралися дві армії у батькові залі. І був між ними майже паритет. Старшого підтримала більшість нашого роду, середнього менша частина, але йому допомагали чужинці. Все залежало тепер від волі молодшого сина, який силу мав невелику, проте вирішальну. Зрадник ще одразу по смерті Схелудра послав емісарів до свого молодшого брата, які йому і обіцяли, і погрожували, і улеслювали, і на полі бою він прийняв історичне рішення. «Підтримати старшого брата», – добре копіюючи голос, продовжив Ілтар. «А як ви здогадалися?» Інакшого варіанту зі слів Елста не випливало. Логічно, січа велика була. Слава Богу, що у ній брали участь тільки воїни, тобто ті, кому дозволено тримати зброю. Взагалі мати зброю може кожен, якщо на те нема заборони айдрекгедів. Але тільки чоловіки і не всі можуть саме тримати зброю, тобто вивчати військову справу. Можна тільки дякувати Богу, що ні жінки, ні всі інші чоловіки не взяли до рук зброї. Інакше б сталося непоправне. Зрадник тримав ту частину, де знаходилась корона, тільки не вдалась вона йому в руки. Брат був живий. Нарешті перемогли ми, порубавши усіх зрадників і чужинців. Проте полягло в цій битві більше третини усіх драртів Синьої Гори. У тому числі мій батько Агракт. Нехай славиться ім'я його у віках, ще багато славних мужів. До речі, серед них опинився і молодший брат. Найбільше якраз його оплакували, добрим був молодим, тільки нещодавно одружився, захистив справедливість ціною свого життя, а міг би... Шанують його досі і будуть завжди. З 4 членів сім'ї за лічені дні залишився один. Він і став наступним Схелудром. Кілька днів тому він загинув. Хто тепер стане правителем? На це питання, слава Богу, відповідь є готова. Відповідь майже правдива, цілком реальна, і головне така, яка зніме будь-які подальші питання. Доказів, що спадкоємець загинув, я не маю. Проте надзвичайно мала вірогідність, що він вижив. Мені здалося, ніхто зі справжніх воїнів не вцілів. Ви самі розумієте, таким відчуттям можна довіряти. Тому найвірогідніше залишається одне. Кожен зі Схелудрів тримає по одному своєму дуже далекому родичу в двох інших онтодрах. Тому пройде ще рік-півтора, і обидва інших монархи почнуть діяти. Ще років два вони вестимуть переговори між собою і з претендентами та ще з усіма, з ким можливо і неможливо, потрібно і не потрібно.
Врешті-решт залишать вибір короні. Прийдуть сюди з двома арміями, приведуть претендентів, а корона вибере сама монарха. Тож без господаря трон не залишиться. Це я розумію. Елст нам повів про причину ослабленості Онтодру. А як щодо трагічних подій цього місяця? Саме так, та громадянська війна сталася у 2949 році, а до цього за кілька десятиліть сталося дещо у храмі Тенатара. Ви ж знаєте, де він знаходиться? Не так далеко на захід звідси. Саме так, приблизно у 2920-х роках там відбулися якісь дивні події, що і як нам не вдалося дізнатися. Єдине нам відомо, усіх жерців там вирізали і оселилися якісь невідомі істоти. Довідалися ми про це лише років через 20 після того, що сталося. І лише у 2048 році один з наших розвідників повідомив, що походження сил, які зайняли руїни храму, демонічне. Почалась підготовка операції. Нам такі сусіди не потрібні. Проте менше, ніж за рік відбулась громадянська війна. Довгий час нам було зовсім не до якихось демонів. І лише нещодавно ми довідались, що там оселився Райнд Гарбаїл. Навіть так, він зумів вибратись. Що ви сказали? Та так, нічого особливого. Вам щось відомо про цю істоту? Небагато. Це один з найсильніших демонів Ярту. Його брата вбито в одній з воєн з вірлінгами. До речі, Елст Браст не думав про участь цього демона у вашій війні. Драрт замислився, потім мовив. Цілком можливо, цілком. Проте це лише припущення. Тож 2 сідмиці тому ми послали невелике військо проти нього. І Дарарту вдалося здивувати Сура. Вони не повернулись, а у цей час було здійснено напад на наш Онтодр. Хто брав участь? Швидке гостре питання Ілтара видавало звичку полководця. Здалеку я помітив одного демона, крім того, якісь божевільні ікти, нечисть різна і ті в плащах. Той демон був Райнд Гарбайлом? Не відаю, я його ніколи не бачив. Мені здалося, що не він. Здалось? Так, Елст, я відчував кілька днів тому, щось відбувається у вашому Онтодрі. Відчував велику битву. Твій рід гідно зустрів ворога. Саме тому я відчув, Елст нас і зустрів. Я не збирався йти до Синьої гори і був другого дня цього місяця далеко звідси і прийшов. «Для чого?» – підозріло спитав Браст. «Як це для чого? Відаючи про активність сил пекла, я не міг не прийти. Крім того, якби ми не опинилися поряд, Елста б не лишилося серед живих», – ввічливо нагадав Еорніл. «Може, і був би тільки така доля б стократ гіршою за смерть. Чому?» – спитав Драрт. «А тому, – відповідав Ілтар, – що коли ми вперше підійшли до Елста, то могли робити з ним усе, що забажали, наприклад, знерухомити. А демони зі своїми полоненими роблять страшні речі. Давайте не будемо про це. Добре, згода. Тільки що ж відбулося за ці дні у вашому Онтодрі? Як ви вже зрозуміли, демон скористався відсутністю частини нашої армії і атакував. І Браст оповів майже все те, що сталося із ним, опускаючи безумовно деякі подробиці та події. Коли дійшла справа до Таргда, Ілтар попрохав показати зброю. Досить довго дивився на нього. В очах Сура якоїсь миті прослизнуло щось подібне до здогадки, але він відкинув цю думку як безглуздо. Врешті-решт мовив. Це велика зброя. Хоча зараз Елст цього ще не усвідомив. Так, так, не заперечуй, не усвідомив. Я не відаю, хто був тим майстром, який створив цей клинок. Соромно мені таке ректи, оскільки я знаю усіх видатних зброярів Яарту, як мінімум, таких зброярів, які здатні на це. Так що ж у ньому такого незвичайного? Не стримався Браст. Так, меч хороший, але чому видатний? Співпрацюй з ним, відкривай йому себе, змушуй його до того самого, і результати здивують Елста. Тарк цей майже всі свої можливості сховав так, що навіть побачити їх складно. Але потроху він відкриватиме Елсту себе, правда, якщо визнає за господаря.
Інакше доведеться шукати йому нового господаря. На що ви натякаєте? Драрт не міг позбавитись від своєї підозрілості. Не непокойся, Браст Ер Акград. На себе я не натякаю, оскільки цей меч створений виключно для ваших родів. В моїх руках він не вартуватиме нічого. Проте володар йому потрібен гідний. І я раджу довести, що саме Елст є таким. Тоді зрозумієш, що за скарб потрапив до рук Елста. Тільки не чекай від нього чогось надто швидко. Але ми заговорилися, продовжуй, якщо твоя ласка. Браз швидко завершив свою розповідь. На деякий час запанувало мовчання. Потім Ілтар мовив поволі у великій задумі. Крім меча, непокоїть мене ще дві речі. Перша – куди Елст зміг пробратися? Я вперше чую про щось подібне. А бачить Господь, немало довелося почути мені впродовж життя мого. Хоча б лукало колись припущення, що не можна опускатися дуже глибоко під землю. Цифру, яка тоді озвучила, не скажу, проте це має бути більше, ніж десяток арстедів. Як Елст гадає, це можливо? Цілком. Наші шахти досягали глибини у 7 арстедів від поверхні землі та більше. Так, так, глибина. Отож, можливо, Елст побував нижче за поверхню землі, на півгату. Ймовірно, що більше. Добре, дуже добре. Чого ж це цікаво, ніхто не проводив такі дослідження? Дивно. Може, і проводили, висловив припущення Еорніл. Теж можливо, але це свідчить про одне з двох. Дослідники знайшли там щось або не повернулись, і щось мені підказує, що правдою є друге. А яка ж друга річ, що хвилює? Друге. Це Елстові улюблені маги у плащах. Хто вони? Ми ж з'ясували, здається, прислужники демона. Не все так просто, Елст. Далеко не так. Хто вони? От питання. Може, якась інша форма життя? Сильно дивні вони насправді. Ні, ті, кого мені довелося бачити, люди. Проте ненормальні вони і є людьми, і заразом не є. Це живі істоти, проте якісь неповноцінні. Щось із ними не так, проте дуже важливо, що. Я спробував дізнатися під час бою. І, миттєво зацікавився Драрт, магічна битва не ті обставини, що сприяють глибинним дослідженням природи живих істот. Ви помітили, вони проявили себе краще, коли битва була вже майже програною. Покажи вони одразу, на що здатні, і навряд чи ми б виграли. Задля чого їм так чинити? Не працює інстинкт самозбереження, чи дивно це? Дуже дивно. Проте відкладемо питання до часів, коли матимемо більше даних. Ми знову уважно слухаємо Елста. Ви сказали, преподобний отче, що вас непокоїть три речі. А що мовити про знищення Онтодру Синьої Гори? Що я можу ректи з цього приводу? Вже відбулося два знищення. Це те, чому ми свідки. Може, щось крім цього. А хто наступний? Лангарн? На місці Райндар Гарбаїла я б не залишив і таких сусідів. А сказати можу лише таке. Це мені не подобається, і я буду ревно молитися за душі почилих часток Господа. Дякую вам за це, справді дякую. До речі, про Лангарн. Яка там зараз ситуація? Мовив нарешті після тривалого мовчання Ілтар. Мабуть, нічого й не змінилося. Править там зараз герцог Айтест, справедлива і розсудлива людина. Непоганий воїн, як для своєї форми життя. Піддані його люблять. Я його не бачив, але трохи знаю про нього. Раніше ніби Лангарнське герцогство було васалом Гордського королівства, проте зараз, здається, є суверенним. Але у цьому я не впевнений. Услідкувати за подіями у людей складно. Все щось змінюється, а вони дурні думають, що найкраще. Хе-хе. Чому ж одразу дурні? Просто у невігластві перебувають. І тільки. Ілтар дозволив собі криву посмішку. Так все-таки, яка ж політична ситуація склалася в Ярті за мою відсутність? А куди ми йдемо, до речі? В Лангарн. Але нехай Елст не відволікається. Драрт, роздумуючи, з чого починати, дістав люльку і почав набивати тютюном. Одразу ж почув жорстке. Не треба. Що не треба?
Не треба цього робити. Таким голосом можна різати сталь, настільки він був твердим. Чого не треба? Хочеться. І продовжив набивати. І все-таки я не радив би. Брас тільки відмахнувся. Звершив свою роботу, взяв люльку в зуби, дістав кремінь з кресалом, вдарив. Один раз, другий, третій, жодна іскра не бажала з'являтись. Ударив ще кілька разів, поки не здогадався подивитися на Ілтара. Обличчя того закам'яніло від суворості. «Ваша справа!» Кремінь, мабуть, розмок, а кресало, ймовірно, відсиріло. Якби Браст краще знав Ілтара, то, почувши такий голос, зупинився б, але він знав Сура лише один день. «І для чого це робити?» Драрт уже зрозумів, що магія Ілтара не дозволить з'явитися жодній іскрі з-під кременю. І тут він зрадів. Прийшла хороша ідея. Кидатися струменям полум'я характерник не міг, але запалити вогник на кінці пальця – що легше. Він, мов би, бажаючи поворушити тютюн, підніс палець до люльки. Закляття склалося саме собою, оскільки на магічне полум'я Ілтарова заборонене діяло. Вже ніхто не міг завадити. З пальця в люльку вдарив потужний потік чаклунського вогню. Браст зупинився, тупо глядячи на обгорілу цурпалку, що залишилась від його улюбленої люльки і яка ще диміла. Палець також обпекло. «Ти мене ледь не вбив!» – зміг вичавити з себе вражений Драрт. «Нічого подібного. Я прекрасно контролював усе закляття Елста. Можна навіть сказати сплів замість нього». «Але для чого?» «Курити не треба. Це шкідливо з усіх поглядів. Хто так стверджує?» Ілтара це питання не загнало у глухий кут. Навпаки, здавалося, він саме його і чекав. «Святі писання», – задоволено проказав священник. «Всі без винятку святі писання однозначно стверджують це. Тому пропоную домовитись. Є такі речі, які я поряд із собою не терплю і вважаю, буде користь навіть у насильній їх забороні. Це ж які речі? Норми, встановлені Богом для нас у святих писаннях. А які ж інші норми, встановлені суспільством? Якщо вони витікають зі встановлених Богом, то їх треба підтримати. Якщо розходяться із Словом Божим, тоді їх необхідно заборонити. Суспільство – це певна сукупність веларів, а більшість не є і ніколи не була критерієм істини. Я бачу, до політики ми не дійдемо сьогодні. Іорніл весело посміхався. Філософські дискусії – це річ позбавлена свого завершення. Є особи, які не розуміють, що іноді треба робити перерви у безкінечних речах. Або просто забувають про те. Іноді їм необхідно нагадувати. Цілком слушне зауваження, Масе Іорніл. Не буду більше заважати Елсту Бразду. Драрт трохи відійшов від шоку, він усе ще не був впевнений, чи могло його спалити, чи ні. Недоречно згадалося, що десь далеко схована друга люлька. Згадка ця була жорстоко і немилосердно вбита у перший же момент свого життя. «Що я можу вам повісти? Про Антодри вам уже відомо. Про інші форми життя або мало знає, або, що дуже ймовірно, змін там майже немає. Стосовно людей можна багато розповідати. Протягом останніх 100 років кардинально змінилася ситуація у їхніх землях. Довгий час на майорніцьких територіях домінувало Хіддакське королівство. Крім найбільших теренів, зверхність його правителя визнавало немало суверенних земель. Уже, значить, не цілком суверенних. Стиха вніс поправку Ілтар. Що? А, це? Та ні. Королі Хіддаку мало втручалися у їхні внутрішні справи. Дуже мало. Проте десь так 70 років тому Сальська імперія підняла свою армію проти хіддакців. Страшна війна тривала щось із 30 років. Невідомо як, змогла одна країна зібрати таку силу, проте сальці врешті-решт перемогли. Були у них союзники, але основна битва точилася між двома гравцями. На сьогодні Сальська імперія є найбільшою мейранітською країною Яарту. Могутність її значна, а амбіції просто непомірні. Вони потроху ведуть завоювання серед своєї цивілізації, але трохи залізли на чужу територію. Кілька прикордонних племен іхтів було розгромлено, а території приєднані до імперії. Хто керує Сальською імперією? Як і завжди, актуальне питання правителів наразі хвилювало Ілтара також. Імператор Цеулот. Старий дід років добре за 100, проте
Гострота розуму, винахідливість, кмітливість залишають далеко позаду інших представників його форми життя. Чародій сильний, якщо я не помиляюсь, то один з перших за могутністю. А хто зараз архімах у людей? Бог його знає, теж дідуган якийсь, мабуть. Дідуган старий, ха, розсміявся Ілтар. Цей дідуган майже точно молодший за Елста. На свій вік, прошу, дивіться, на свій. І не переривайте, якщо хочете послухати. Тут якраз нещодавно велись обговорення, чи можуть сальці атакувати інші раси. І що ж, чим завершилось обговорення? Хто його знав? Взагалі, ймовірність такого нападу існує. А більше не скажу. Двозначність останньої фрази Бразда врятувала його від брехні. Більше він сказати міг, проте не хотів. А співрозмовники вирішили, що більше тому невідомо. Якщо я правильно зрозумів, то ресурсів для нападу на інші культури у сальців замало. Чому? Вони ж десь узяли їх для боротьби проти хіддакців. Можу лише нагадати події більш ніж 3000-літньої давнини. Розвиток людської раси тоді переважав сьогоднішній рівень, проте зусиль більшості їх королівств не вистачило, щоб показати щось гідне поваги. Хіба що Циулот знайшов союзників. До речі, Ілтар зупинився. Ми зараз вийдемо на тракт, де нас можуть побачити. Я не хочу зайвого інтересу до нас. Тому, Ероніле, прошу, одягни коричневий плащ. Бразди, у Елста є плащ такого самого кольору? Є. Не чекав такої удачі. Одягай. Я гадаю, ієромонах з ордену святого Ерталаїта з двома молодшими послушниками не приверне особливої уваги. Неможливо, твердо заявив Браст. Звідки така упевненість? Наш зріст не сховає жодними плащами, а сури, еланти і драрти не бувають ченцями ордену людської церкви. Я довів протилежне, проте не збираюсь робити те саме і для інших. Ми будемо людьми. Яким чином? Я все ще не розумію. Мені довелось мандрувати Яартом, тож я дечого навчився. Наразі буде ще легше через різницю у зрості. Ми просто станемо оптичними компенсаторами зросту один одного. Деяка різниця залишиться, проте я зможу згодитися на високу людину. Добре, від простих людей ми сховаємо свої істинні обличчя. Проте чи варто так себе видавати магам, яких ми, ймовірно, можемо зустріти? Ти недооцінюєш майстерність сурів, форми життя, яка найкраще знається на магії. Мої побудови добре себе показали під час експлуатації. Мені вдалося скласти такі закляття, що їх ніхто не помітить, якщо не буде цілеспрямовано перевіряти нас. А проти цього, гадаю, ми убезпечені славою нашого ордену. Ілтар посміхнувся. Я просив би Елста сховати капелюха на спині під плащем. Але ж моя шкіра! Каптур захистить від сонячного проміння. Браст усвідомив безглуздість подальших суперечок, стягнув з голови улюблений обрунг і повісив на спину. Подумав, чи не одягнути шолом, але полишив його причепленим знизу до заплічного мішка. Вийшли на гостинець. Погано підігнені одна до одної білі, відшліфовані до слизькості кам'яні плити, добре трималися на виділених їм місцях. Курява тільки й чекала на невдах подорожніх, які зважаться ступити на камінь дороги, щоб знову відродити своє життя і насолоджуватися, висячи у повітрі, змушуючи чхати і плакати тих, хто не додумався затолити очі та ніс. Курява взагалі поводила себе надзвичайно нахабно. Рання весна, далека північ – це не ті землі, де така пилюка може мати владу. Проте її, мабуть, це не бентежило. Але до сьогоднішніх мандрівників вона поставилась обережно. Треба знати, з ким і до якої міри можна жартувати. Цей тракт веде до Лангарну. Вже було сказано, що ми туди прямуємо, але я так і не зрозумів, для чого. Може, мені пояснять? Охоче. По-перше, нам, так би мовити, нема куди йти, як Елсту вже відомо. Ілтар знав, що помислив Драрт, почувши їхні імена, саме це й потрібно. Лангарн – хороше місто, в якому мені не довелося бувати. Там можна дізнатися багато цікавого і важливого, я сподіваюся. Подивитися, послухати, а там і далі йти. «Ви щось шукаєте?» – проникливий Драрт відчув, знайшов. «Можливо, я сам ще точно не відаю, хоча, мабуть, таки найправильнішим буде сказати, що я шукаю щось, сам не знаючи про те».
А чому вирішили йти трактом? Тут брудно, зайві очі, ногам не так приємно, як на землі. Варто самому на дещо дивитися, а не довіряти тільки чужим очам. А стосовно зайвих очей, їх тут щось менше, навіть ніж хотілося. Я жодного не бачу. Ілтар посерйознішав і спитав, тут завжди так людно, чи тільки невеликі свята? Яке сьогодні свято? А, я зрозумів. Браз нагадав собі про необхідність бути обережним і уважним. Так далеко на півночі людно на тракті не буває ніколи, проте один-два подорожніх обов'язково трапляться. Тут кілька днів точно не проходили. Чому ви так вирішили? Ілтар мовчки вказав на порох, що вкривав гостинець, лиш подекуди траплялися на півстерті залишки слідів. Тоді куди ж всі зникли? Він помовчав трохи, а потім з великим сумом додав. Якщо не зраджує мені пам'ять, то нещодавно я це десь чув, схоже від себе самого. Було більше, ніж ясно. Про що йдеться, тому всі змовчали. За чверть гату поперед них знаходилась одна з причин такої безлюдності. В цьому місці дорога робила різкий поворот через глибоку балку, рясно зарослу непролазними хащами кущів та дерев. Імена розумників, які будували тракт, загубилися в нетрях історії, але одне про них можна сказати з точністю – будували вони бездумно. Тракт ішов прямо, майже не звертаючи, протягом багатьох і багатьох гату. Ішов і уперся в глибокий яр. Чомусь будівничі не захотіли заздалегідь намітити шлях гостинцю. Тоді б можна було плавно обігнути перепону. Не продумали наперед, але проблему треба вирішити. Будувати віадук дорого, тому тракт, мов змія, неймовірно вигнувшись, обповз перепону. Мандрівники, проходячи цей відтинок, також уподобнювалися зміям, коли сичали від злості та випромінювали словесну отруту на адресу талановитих зодчих. В одному місці край тракту уже навіть сповз у яр після сильних дощів. З протилежного боку до самої дороги впритул підступала стіна древнього лісу і вже зазіхала на чужі володіння. Молоденьке деревце змогло пробитися крізь покриття дороги, вивернувши дві кам'яні брили. Хоча хто знає, може ліс вирішив тільки відвоювати забрані у нього колись землі, хто знає. Саме тут розбійники часто робили засідки на мандрівників. Звісно, не так далеко знаходився Лангарн, проте більше одного-двох днів мало хто промишляє в одному місці. А поки звістка доходила до герцога, поки приходила каральна експедиція, грабіжники встигали піти далеко. Та й у разі небезпеки можна зникнути в лісі і вийти з нього за десятки гату. Хоча виходили не всі. В хащах водиться багато різної звірини і не тільки. Більшості розбійників вистачало розуму драртів не торкати, а кому не вистачало, їх місце займали інші. Невдалим виявився цей раз. Третій день сидять вони у засідці, і лише вчора трактом проїхала перша жива істота. Селянин з міста віз в торговані загородину мідяки. Старенька худа шкапа тягнула невелику обшарпану підводу, яка на її таке саме худе щастя була уже порожньою. У добрі часи розбійники пропустили б такого. На грабунку бідняків сам станеш бідняком. Проте коли зараз ватажку доповіли про селянина, він віддав наказ про напад. Зробив він це, безумовно, не заради жмені мідяків та шкапи, яка коштувала ще менше, а задля підтримання порядку. Ще декілька днів відсутності здобичі загрожували розпалити безпорядки. Селянин куняв, сидячи на возі. Конячина дорогу знала, тому він і не почув, як п'ятеро розбійників тихо вийшли з лісу, оточили. Чоловік так і не встиг прокинутися. Один удар тонким кинджалом у серце. Двоє випрягли шкапу, двоє забрали все ціне і розбили воза. Вони могли пишатися роботою, жодна крапля крові не потрапила на дорогу. Уламки воза разом з трупом знайшли свій прихисток на дні яру. Сьогодні зранку пощастило більше. Троє вершників у дорогих плащах дуже поспішали на північ, тому нічого не помітили. Хоча навряд чи вони змогли б щось побачити, якби рухались більш уважно. За ними довгенько спостерігали, і тому за поворотом на них чекала дюжина розбійників зі списами. Вершники, вихопивши мечі, пустили коней прямо на списників. Один кінь наштрикнувся на залізне жало, зламавши древко. Два інших успішно перестрибнули смертоносний заслін. Ще не встигли копита торкнутися землі,
як дві стріли і один болт прошили легку кольчугу правого кіннотника. Останній встиг розрубати голови двох списників, перш ніж його взяли на списи інші. У цих навіть виявилося золото та срібло. Крім того, забрали зброю, обладунки, непошкоджену одежу. Трупи одного коня та п'ятьох людей приєдналися до вчорашнього. Ватажок був незадоволений. Плями крові довелося затирати, проте тьмяні сліди залишились. Убили такого доброго коня, і зробив це один з убитих розбійників, тому навіть злість нема на кому зігнати. Зараз трактом їхав старезний дідок. Його старого двоколісного воза тягнув ще старіший віслюк зі злим на перший погляд характером. Вицвілий плащ натягнувся на згорбленій спині. З-під латаного високого гострого капелюха з великими крисами з одного боку стирчало рідке довге сиве волосся, а з другого боку ще довша сива борода. Якби хтось добре придивився до костура старого, то, може, зрозумів би, що це посох мага. Та не було кому придивлятися. А якби хто і знайшовся, то не став би цього робити і за всі скарби. І тільки якби хтось, знаючи, придивився б до посоха, до дідка, то зрозумів би, що це сам архімаг чародійства. Сотні сотень очей бачили схожі двоколки з таким самим дідком і не віддали, кого бачить. Не любив найсильніший маг людської форми життя, зайвої уваги до себе. Цього розбійники, вдоволені своїм золотом, вирішили вже не чіпати. У такого дідка, мабуть, і мідяків може не знайтись. Мідяків у старого й справді не було. Тільки срібло злото. Але розбійникам пощастило, що не віддали вони того. Незнання врятувало їх. Сонце встигло пройти лише трохи більше як півліктя свого небесного шляху, коли подорожні спіткалися. «Добрий день, святий отче!» – прошамкав старечий голос, в якому б ніхто й ніколи не побачив схожого на голос архімага. «Добрий день, святий отче!» – прошамкав старечий голос, в якому б ніхто і ніколи не побачив нічого схожого на голос архімага. «Нехай Господь благословить тебе, добрий чоловіче!» – відповів Ілтар, ледь хитнувши каптуром. Сур зрозумів, що перед ним сильний мах людей, проте не знав, хто саме. Колись він знав кожного гросмейстера чародійства і більшість магістрів. Це входило у його обов'язки. Але з того часу занадто багато води збігло. І коли Ілтар востаннє навідувався в Ярд, жоден з магів людей ще не народився. Чаклун не намагався пробитися за завісу ілюзії, яка приховувала справжній вигляд чародія. По-перше, це йому не потрібно. А по-друге, такі дії в середовищі магів прирівнюються до атаки. Якщо хоче хтось щось приховати від простих смертних, отже, йому це потрібно. Дід у свою чергу також не робив спроб дізнатися, хто точно перед ним. Він поїхав далі, упевнений, що бачив трьох магів старших рас. Троє подорожніх проминули небезпечний відтинок шляху також без пригод. Коли розбійники побачили старі полатані ряси, які висіли на сухих, мов скелети, фігурах, за спиною лише однієї з яких висіла худа торбина, то у них навіть в думках не з'явилося нападати на святих людей. Зв'язуватися з церквою означало надибати зайві проблеми. А цінне у цих трьох було лише одне – їхні кістки. І те, якщо вони проживуть своє життя до кінця як святі. Розбійники жорстко помилялися, і ця помилка врятувала їм життя вдруге. І остаточно вдалося переконатися, що ця ватага розбійників не заслуговувала загинути цього дня лише пізно вночі. Збоку гір ішла, поскрипуючи древніми латами, чорна фігура. Це була темна дірка вночі 6 ліктів висотою. В правиці вгадувалась колосальних розмірів булава. В світі залишилося тільки 2 звуки – стукотіння металевих чобіт по кам'яному настилу дороги та пронизливе ріпіння лат, які не змащувалися протягом тисяч і тисяч років. Вся звірина на гату навкруг розбігалась у невиманому жаху, якому гадалі від тракту. Голодний і худющий після суворої зими вовк нісся поряд із зайцем, не зважаючи на нього. Заєць відповідав вовку такою самою неувагою. Розбійники демона ще не бачили і навіть не почули, але по одному тікали в глиб лісу, покидаючи все – і гроші, і зброю. Першими зникли вартові, а за ними всі інші, хто в чому спав, у тому й побіг. Ніхто не міг нічого пояснити, проте робив, що треба. Найгірша доля випала коням,
Ніхто не подумав, що їм також може бути страшно, і не відв'язав їх. З дюжину коней змогло вирватися на волю і втекти, проте ще більше виявилось не такими сильними. Так їх потім і знайшли. Мертвих, з перекошеними мордами і кам'яними м'язами. Від страху також можна померти. За інших обставин фігура б не прийшла повз, а завернула до живих чи тільки на померлих істот, головне, щоб кров ще не захолола. Проте зараз древній руйнівник був цілком задоволеним. Хоч драрти виявилися сильнішими, ніж можна було очікувати, задум вдався. Майже всі сили довелося залишити в Синій горі, але жага крові вгамована надовго. Не звертаючи нікуди, фігура ще трохи пройшла трактом, а потім навпростець попрямувала на південь, в бік Брунесу. Більше цього дня на тракті Ілтар, Еорніл та Браст не зустріли нікого. Сонце встигло цілком сховатися, ще бляді зорі висипали на небо, коли в тьм'яному сутінковому світлі неподалік обіч тракту замаячив трактир. Чаклун не звернув на нього жодної уваги, що збентежило Драрта. «Ми ж зайдемо туди!» – з неприхованою надією спитав він. «Які причини можуть вимагати від нас увійти в цю будівлю? Ну як же, поїсти, переночувати?» «Я маю значні сумніви, що там зможуть запропонувати нам їжу кращу, ніж маємо ми». «А що у вас є, крім сухарів?» «Нічого». «Елст вже бачив наші сухарі», – втрутився у розмову Еорніл. «Це не старий хліб, який уже не можна їсти. Тож його сушать. Ми печемо сухарі, саме сухарі з 9 порід різного зерна, додаючи туди потрібні спеції та домішки. А потім освячуємо їх. Наші сухарі, навіть не освячені, можуть лежати десятиліття і залишатися їстивними, а освячені здатні зберігатися століттями». «Правда, ми цього не робимо», – заспокоїв Драрта Ілтар, побачивши його вираз обличчя від останніх слів Еланта. «Натомність у трактирі нам можуть подати сякий-такий хліб, який за тиждень лежання покриється пліснявою, а також запечені трупи тварин і прокислий сік, який і до скисання не був хорошим напоєм. Ви мали на увазі м'ясо і вино?» «Саме так, тільки я називаю речі своїми іменами. Стосовно ж ночівлі, то мені набагато приємніше спати під зорями на свіжій траві, аніж в неймовірно низьких кімнатах людських будівель, на матрацах з перепрілою соломи, де живуть різноманітні комахи в неймовірних кількостях. А на траві спати мокро, і по тобі можуть лазити не лише воші, а й багато інших страшніших створінь. По-перше, по мені жодна тварина не лазитиме, якщо я того не схочу. А по-друге, вода на траві – роса, яка є кришталево чистою і корисною». Видно, Браст зацікавився першою частиною слів Чаклуна. «Щодо комах, це ви користуєтеся якимось закляттям?» «Такі закляття існують, проте розумна істота не буде ними користуватися. Є інші, більш мирні засоби. Це як?» «Домовитись. Але нехай із тим ходімо в трактир». Драрт зупинився, здивований такою раптовою зміною. «А чому ви вирішили? Там же смажені трупи і гнила солома». «М'ясо я не їм. Хмільного не п'ю. Отже, єдиними незручностями будуть сінники та низька долівка. Зате варто послухати». З цими словами Ілтар швидко покрукував до трактиру і додав, кинувши через плече: «Не забувайте, хто ви». В трактирі виявилось досить багато найрізнобарвнішого народу. Лицар сидів поряд із селянином, купці поряд із ремісниками та солдатами. Немало столів виявилося вільними. Ілтар вибрав такий, що знаходиться в тіні, але якомога ближче до центру скупчення людей. Підбіг трактирник з черговою посмішкою, натягненою на череп. Придивився і розглядів нарешті, хто завітав до нього. Посмішка сповзла з обличчя і сховалася до наступного більш багатого клієнта. «Гроші покажіть!» – неприязно проказав товстенький, лисуватий і низенький чоловічок. Однією з обітниць, яку дають ченці ордену святого Ерталаїта, є обітниця бідності. А орден славиться суворим дотриманням обітниць. Це означало, що монахи харчувалися тим, що заробляють своєю працею, або тим, що дадуть добрі люди. Гроші у них траплялися, якщо хтось пожертвує. Отже, багато чекати від таких людей трактирник не міг.
В кращому разі заплатять мідяк, другий, і в гіршому попросять нагодувати за благословення. Ніби ним можна буде розраховуватися за продукти із селянами або заплатити податок герцогу. Проте і єромонах зробив неочікуване. Він несміливим жестом ледь торкнув нижчого із послушників за плече і смиренно проказав: «Брате, дайте доброму чоловіку гроші, щоб він не хвилювався». Той довго рився у своїй худій торбині, нарешті знайшов монету, простягнув. Блиснуло сріблом. Трактирник не повірив очам, придивився, справді, благородний метал. Улеслива посмішка завчено зайняла своє належне місце. «О, чи я таки радий, що ви завітали до нас. Розумні люди, кажуть, свята людина приносить до оселі процвітання єдиною своєю присутністю. Що вам принести? М'яса, вина? Я накажу приготувати 3 кімнати для вас». «Ти забув, хто ми. Принеси хліба і води, тільки щоб перше не містило продуктів насильства, а друге було чистим». Голос монаха невловимо змінився. Смирення в ньому вже не містилося жодної краплини. «А на цю монету, яка у нас остання, нам треба ще дійти до монастиря, а туди відстань 3 тижні ходи. Тож готуй, які хочеш комірчини, тільки щоб чисто було. Тому решту можеш зараз принести». Нова посмішка також сховалась, бо не призначена для тих, хто платить рівно скільки, скільки все коштує. Трактирник вже зібрався йти, коли з-під ряси монаха з нелюдською швидкістю вилетіла худа біла рука і схопила його за зап'ястя. З неймовірною силою шарпнула так, що вухо трактирника опинилося на відстані кількох долонь від уст ченця. Почувся шепіт, від якого торговця пройняло холодним потом. «Негоже так приймати у себе служителя Бога. Благословенням не заплатиш податки. Так, але запам'ятай, що благословення святого набагато цінніше за купи золота. Я міг би проклясти тебе, і ти би збіднів за кілька місяців і пішов по світу з торбами. Проте я не буду цього робити, бо я справді є служителем Бога. За всі твої справи ти отримаєш те, що заслужив. Ніхто не може нічого втаїти. Подумай і виправся, то, може, і заслужиш милість Бога до себе». Голос різав гірше ножа. Від нього неможливо сховатися. Трактирник ствердно хитав головою, відходячи на нетвердих ногах, розтираючи руку, яка ніби побувала у ковальських лещатах. У вухах стояли слова монаха про благословення. Хліб і воду, а також решту принесла служниця. Цього вечора господар трактиру не з'являвся більше у залі. «Чи Мас так налякав сіромаху?» – спитав Еорніл. «Правдою», – посміхнувся у відповідь Ілтар. Браст з Еорнілом прийнялися за їжу. Сур навіть не торкнувся, натомність уважно оглядів залу. Він спеціально обрав місце з можливістю добре бачити. За столиком в куті сидів молодий чоловік в шкіряній курці. Із зрозумілого обличчя зривався гострий, погордливий погляд і уважно схоплював усе. Ілтар одразу, як увійшов, зрозумів – це чародій. Той же розважив, що якісь там бідняки-фанатики нижче його гідності і навіть не спробував подивитися іншим тонким поглядом. Сур також не застосовував закляття розпізнавання, оскільки це привернуло б увагу. Але тонкий погляд майже ніхто не може відчути, зате побачити він дозволяє багато. Чародій занадто покладався на свої чуття, які не могли помітити замаскованого мага. Ілтар, мабуть, занадто задивився на молодого мага, бо той підвів голову від своєї миски і почав уважно оглядати залу. Відчув незвичну увагу до себе. Чаклун розізлився на себе за неуважність. Каптур прикривав очі, проте був повернутий в бік чародія. Нічого жахливого не станеться, якщо той спробує просканувати їх. Ілюзія, яка змінила їх зовнішність, побудована на невідомих людям принципах. Серед монахів іноді траплялися маги. Але все одно Ілтар не хотів привертати хоч якусь увагу до себе. Ситуацію врятував Тарган, який нарешті насмілився вилізти на поверхню столу. Неподалік лежала покинута, нікому не потрібна і надзвичайно смачна крихта хлібу. Чужого він брати не збирався. За своє довге кількамісячне життя він засвоїв хороше правило – в тарілки лізти не варто. До крихти залишилося кроків 20, мізерна відстань, і все. На сьогодні з полюванням можна завершити.
Тарган не встиг добігти 15 кроків, як маг помітив його. Спочатку задивилися лапки, потім все тіло, нарешті панцир луснув. Молодий чоловік ліниво здмухнув перегорілий попіл на підлогу. Чийсь погляд, який він відчував на собі, уже забувся. На цій далекій півночі не існує нікого, хто б міг зашкодити йому. А хто дивиться, нехай споглядає із заздрістю та страхом. Більше помилок Кілтар за сьогодні не припустився. Слід повертати свою стару звичку бути надзвичайно обережним кожної миті. В обідній залі трактиру без тісняви могли розміститися десь із 5 десятків людей. Сьогодні завітало 2 десятки. Для тутешніх земель це дуже багато, хоча в такому разі ставало незрозумілим, для чого будували великий трактир. Ілтар покинув ці проблеми на голову скнари трактирника і зосередився на живих. За загальним великим столом сиділо кілька втомлених селян, один купець, 3 ремісника, за окремим столом група з 4 купців-компаньйонів, за іншим двоє з явно злочинною зовнішністю. Тобто нічого цікавого. Але були й ті, до кого варто пильніше пригледітися. Ці 6 сиділи також за загальним столом, всі окремо один від одного. Років 50, міцний високий лицар розташувався до Сура лівим боком. Той уважно обвів його поглядом. На лівому рукаві багатого камзола золотими нитками вишиті 2 сонця. Все зрозуміло. Паладин ордену паладинів сонця. Орден паладинів сонця створювався людьми на противагу Шиньєй, або Дому воїнів ночі та місяця Елантів, незадовго до війни розбрату. Після закінчення війни та майже повного знищення орден вдалося відродити. Проте прямі свої функції він майже не виконував, а переключив свою увагу на захист людської раси від інших істот. Ієрархія ордену така. На чолі перший світлий паладин та 20 світлих паладинів, другий або середній ранг – паладин, третій – лицар, найнижче – послушник. Звання паладина міг отримати лише чоловік людської раси, який є характерником. Повна чаша з вином стояла недоторканою. Смажене м'ясо у своїй тарелі він ледь торкнув. Паладин до чогось надзвичайно уважно дослухався, задіявши задля цього всі свої чуття. Ілтар спочатку збентежився, але майже одразу зрозумів – лицар шукає когось чи щось, визначене на досить значній відстані. Пошук застосовував спрямований, в основному, на південний захід. Чаклунь навіть зміг визначити радіус дії – відстань у півдня шляху вершника. Шукав однозначно не їх, оскільки вони дуже довгий час знаходилися у межах дії пошукових заклять, а Ілтар нічого не відчув, що ще раз свідчило – шукали когось іншого. Оскільки паладин був надто зайнятий, Ілтар не відмовив собі у задоволенні краще обстежити його. Той виявився сильним характерником, як для людини. Майже удвічі поступався за магічною силою тому ж Еорнілу чи Браздо. Закляття він сплів за допомогою раніше розставлених у потрібних місцях маячків. Ховав він їх теж добре. Схоже, ніхто з присутніх нічого не помітив. Разом з тим рясний піт на чолі, сіроватий колір шкіри та схований біль у очах свідчили про напругу і витрачені сили. Інші 5 також воїни, на відміну від лицаря, носили похідні обладунки, сховані під одягом, який всі мали різний, але з однією рисою. Це різне нічим не виділялося. Такі самі сорочки, штани, камзоли носили тисячі й тисячі інших людей. У когось все заляпано їжею, у когось залатане. Обличчя здебільшого також не вирізнялися нічим особливим. У всіх, крім ватажка, лідера не так і важко визначити, якщо добре розбиратися у веларах, яскравий багряний шрам перетинав усю його праву щоку, верхню та нижню губу і закінчувався на підборідді. Цей також був характерником, дещо слабшим за паладіна. Всі 5 становили одну команду. Досвідчений тонкий зір міг побачити ментальні зв'язки між ними. Паладина, схоже, вони знали, проте не виказували цього, і, судячи з того, що ніяк не брали участі у спостереженнях лицаря, були не з ним разом. Ілтар одразу запримітив їхній гострий, чіпкий, уважний розум, тому майже не вдивлявся у них. І ще одного відвідувача трактиру Чаклун помітив тільки зараз. Чи через те, що той зосередив на ньому увагу, повторивши недавню помилку самого Ілтара,
чи він просто раніше занадто докладно вивчав інших. Ця людина не відрізнялася від інших. Коротке темне волосся, кругле обличчя, середній зріст та статура. Загалом схожий на п'ятірку воїнів тим, що нічим не вирізняється, тільки в цьому він добре випередив їх. Єдине враження залишилося від цього чоловіка – він ніякий. Якщо залишалося. Тільки погляд його, ніяких очей, видавав щось незвичайне, дуже чіпкий і гострий погляд. Професійний шпигун, причому майстер своєї справи. Колись Ілтар чував про людські таємні школи майстрів-шпигунів, де уміння створювати ілюзії доводилося до досконалості. Але не звернув увагу на чутки, тому нічого не знав. Зараз згадалося. Хоча, можливо, це простий, умілий шпигун, нічого особливого в ньому, в цьому чоловікові немає. Може, навіть і не шпигун. Хоча ні. Погляд видає його. Тепер найважливішим питанням залишалося, за ким ведеться спостереження. Ілтара, Бразда та Еорніла він розглядав, оскільки вони тільки-но прийшли. Майже одразу по тому, як Ілтар відчув увагу шпигуна, той відвернувся і надалі майже ні на кому надовго погляд не зупиняв. Чаклун, розглядаючи залу, намагався кидати на нього якомога більше випадкових поглядів. Дивився тонким зором. Але це не дало жодних результатів. Сурдо чекався, поки люди почнуть розходитись, і тоді покинув залу. Кімнату їм виділили все-таки одну. Досить простору з чотирма лежанками. Головне, доволі чисто. Коли двері зачинилися, Браст повернувся до Ілтара і поставив питання, яке вже давно крутилося в нього на язиці. «Для чого було вимагав у бідного трактирника решту? Мені здавалося, ви на жадібність не страждаєте». «Не варто розмовляти гучно, за допомогою магії, за нами підслуховувати не зможуть. Проте трактир повен дивних осіб». «Гаразд», – вже тихо проказав Драб. «Так все-таки». «Ну, по-перше, господар цього закладу ніяким чином не є бідним. Крім того, що чесно заробляє, бере дещо більше, саме стільки, скільки можна здерти з подорожнього. Я не кажу вже про розбавляння вина водою, про використання не надто свіжих продуктів та інші невинні заходи. По-друге, гроші не мої, а Елстові. Тому мені ніяким чином їх шкода не може бути». «Тим більше треба було віддати йому того срібника. У мене золота достатньо». «Нехай Елст побільше покричить про це і скаже, де його тримає. Я розумію, що Елст не боїться звичайних розбійників, бо спокійно звладає більш ніж з дюжиною воїнів, не кажучи вже про якихось там грабіжників. Проте обережним все одно варто бути. І, до речі, не знав, що ви, Драрти, такі щедрі». «Ми не щедрі, проте й не скнари. Просто економні». «Добре, я поясню. Більш того, я і так це збирався зробити. Ченці ордену святого Ерталаїта дають обітницю бідності, їм гроші мати дозволено лише за певних обставин. І тому, коли такий монах розплачується за окраєць хліба, глек води та в'язку соломи на лежанці цілою срібною монетою, це більше, ніж викликає підозру. Від нас чекали в кращому разі одного-двох мідяків, у гіршому благословення за це. Хоча, як на мене, друге краще. Між іншим, я вже приготувався накласти ілюзію, якщо ти витягнеш золото. А от монах, який веде двох послушників у монастир і одного з них один срібний на всю дорогу, це абсолютно нормально. Ось чому я так зробив». «Я розумію», – поволі мовив Браст, – «ви правильно зробили». А мої нещодавні слова мали на меті спровокувати відповідь. Якби у мене були мідяки, я б йому дав їх, проте нема. «Вже є. Так, мені дуже сподобалось, як ви його налякали. Може, трохи позбавиться жадібності. Сподіваюсь». Ілтар стояв біля розчиненого вікна. За спиною тихо спали Орніл та Браст. Цю ніч Сур вирішив зовсім не лягати. Представники вірлінгів потребують менше сну, ніж люди. Чим вищий рівень свідомості, тим менше спить істота. Крім того, що Ілтар знавець Ірвеонаю, не слабий чаклун, він значну частину свого часу приділяв духовній практиці, завдяки чому по кілька днів не стуляв очі, а засинав максимум на третину ночі. Вистачало.
Звільнений час витрачав на більш корисні та приємні справи. Марнувати таку ніч грішно й поготів. На превелике здивування вікно виявилося не тільки незвично великим для людських будівель, його навіть вдалося відчинити. Звідки взялася така розкіш у простому трактирові, лишалося таємницею. Зраджуючи своїй звичці все обмірковувати, Сур вирішив про це не думати. Прохолодний ще із присмаком зими, вітер віяв у обличчя. Тонка проста сорочка не давала жодного тепла, що й треба Ілтару. Чаклун насолоджувався цією ясною, безхмарною ніччю і тим холодом, який вона давала. Він молився, ледь чутно проказуючи трансцендентні слова, святі імена Бога. Такого спокою і умиротворення він давно не відчував. Що може бути краще – молитися, коли ніхто не заважає у поєднанні із незайманою природою і зоряним небом? Дещо псували все недолугі творіння людських рук, але Сур на таке не зважав. Ілтар не мав на меті спостерігати за трактом. Просто єдине вікно виходило на гостинець. Тому побачив темну фігуру, яка далеко за північ вислизнула з вікна. Цілком випадково. Фігура вистрибнула і прослизнула в конюшню. За кілька ударів серця ворота безшумно відчинилися, і з них вилетів молодий мах у тих же шкіряних курці та штанях на величезному чорному коні. Отже, скакун стояв засідланим ще з вечора. Вершник одразу взяв у кар'єр і помчав трактом на схід. Сур в трактирі продовжував молитися, тому не бачив, як чародій швидко доїхав до засідки. Повернулося менше половини розбійників. Вони ще наївно гадали, що інші прийдуть під ранок. З'явилося лише двоє у день. Інших навіки поглинув ліс. Грабіжники зраділи. Один беззбройний вершник на прекрасному коні. Посоху також ніде не видно. До нього з лісу вибігло троє. Серед дерев чекали інші, готові допомогти в разі потреби. Чародій навіть не повернув голови до трьох озброєних людей. Правою рукою легко вихопив жезл і ліниво махнув їм. Всі троє розбійників вибухнули, ледь освітивши все навколо тьмяним багряним світлом. Коли їх товариші оговтались, цокотіння копит вже затихало вдалині. Не бачив цього Сур, хоча й захотів би, проте став свідком іншого. Того самого часу, коли загинуло три розбійника, до трактиру під'їхала фігура в темному плащі, зістрибнула з коня і зняла каптур. І ще одне бачив Ілтар, який у своєму вікні залишився невидимим для усіх. На світанку паладин у походних латах сів на коня і помчав у Лангарн. Сонцю залишалося пройти півліктя до свого найвищого положення, коли паладин на втомленому коні прогримів через міські ворота. Варта, певно, добре знала його, і ледь встигла витягнутись та уклонитися. Лицар не глянув на них, натомність, не стримуючи коня, проскочив все місто та браму в фортецю. Конюх підстрибнув, побачивши його, підкотився і з поклоном забрав коня. Характерник, зістрибнувши з коня, побіг у замок. Палацова варта вистрончилась, пропускаючи його. Паладин недовго переговорив з герцогом, за допомогою двох зброєносців одягнув найкращі бойові лати, луска з найкращої людської сталі вся покрита позолотою. На лівому наплічнику сяяло два невеликих сонця – знак рангу паладина. На гамбізоні, одягненому поверх обладунків, світилося вишите на грудях сонце на щиті емблема ордену. На поясі висів довгий і широкий жовтуватий меч. Конюх миттю подав йому найкращого білого бойового коня – в білій попоні з вишитими золотом сонцями. З замку, а потім з-за міста, паладин вилетів як стріла. Перехожі ледь встигали відстрибувати з-під копит величезного скакуна. Дорога лежала в Брунес. Паладин майже одразу звернув з тракту і проїхав третину шляху навпростець. Доїхав до міста, коли вже починало світати, майже загнавши бідного коняку. Міська брама безумовно була зачинена. Тоді паладин гулко постукав сталевою рукавицею в дверцята у воротах. Довго ніхто не відзивався. Нарешті почулася лайка грубим голосом. Привідчинилося віконце, з'явились очі. Побачили золоте сонце і кам'яне обличчя з борідкою, миттю зникли, але ворота почали відчинятися, почулись вибачення. Паладин не звернув на це уваги.
скочив на коня і попрямував далі. Знайшов чистий і недешевий трактир, де замовив кімнату на 4 дні, розрахувавшись наперед. Цей день і наступний лицар пару разів виходив ненадовго побродити містом, інший час присвятив відпочинку.